Починати наш старт. Доброго ранку всім! Вітаю всіх учасників нашого тренінгу. Мене звати Тетяна Станкус, я експертка програми «Добре» і буду сьогодні переважно модерувати цей захід. Наш тренінг проводиться програмою USAID «Добре», оператором якої є Global Communities і став можливий завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку. Сьогодні з вами маємо вже аж третій тренінг, присвячений темі благодійної і гуманітарної допомоги. І сьогоднішня наша тема – це благодійна допомога в період дії воєнного стану, правові аспекти. А конкретніше поговоримо про питання оподаткування благодійної діяльності на користь територіальних громад з оглядом судової практики. І розкаже нам про це дуже фаховий спеціаліст, практикуючий адвокат, експертка програми «Добре», думаю, всім вам вже добре відома Віра Кузіна. Одразу зауважу, що запис тренінгу та презентація будуть розміщені на ресурсах програми «Добре», ресурсах Асоціації об'єднаних територіальних громад та порталі «Децентралізація». Окремо надсилати запис та презентації на ваші електронні адреси ми не будемо, тож, будь ласочка, не пишіть їх у чат. Також дуже прошу учасників вимкнути мікрофони, щоб не заважати один одному та нашому лектору. І трохи щодо регламенту нашої сьогоднішньої роботи. Ми з вами розраховуємо на працю протягом 2 годин. Спочатку пані Віра представить лекційну частину. Протягом цієї лекційної частини ви можете ставити свої запитання у чат. Їх всі я передам Вірі наприкінці, і вона надасть на них відповіді. Але, друзі, це ще не все, адже сьогодні, так би мовити, бонусом ви можете отримати ще й відповіді не тільки на юридичні запитання, а й на облікові запитання, на які я вам надам відповіді, також наприкінці лекційної частини. Тож, можете писати в чат також і питання обліку благодійної та гуманітарної допомоги. Також вже традиційно за результатами нашого тренінгу буде підготовлено наш спільний з пані Вірою матеріал у вигляді запитань-відповідей, який буде розміщений на ресурсах «Добре» і за можливості на порталі децентралізації. І також хочу зауважити, що навіть після нашого тренінгу ви також можете поставити свої питання на окрему електронну адресу, яку я зараз скину вам у чат. Ну що ж, не будемо гаяти час, бажаю всім плідної роботи і залюбки передаю слово пані Вірі. Віра, будь ласка. Дякую, доброго дня всім. Друзі, декілька учасників написали про те, що нас не чують. Якщо ви нас нормально чуєте, будь ласка, поставте плюсики, щоб ми зрозуміли, що це, мабуть, не в нас проблема. Все добре, дякую. Так, друзі, ще одне маленьке організаційне питання. Зараз перебуваю в Харкові, у нас, на жаль, каби. Тому, якщо випадково обірветься зв'язок, мені буде треба певний час, щоб перейти на генератори. В цей час пані Тетяна буде продовжувати тренінг. Не переживайте, в будь-якому випадку, навіть якщо ми сьогодні не зможемо там довести це до кінця, ми все дозапишемо. І, як Таня сказала, на ресурсах програми «Добре» і на ресурсах наших шановних інформаційних партнерів Асоціації об'єднаних територіальних громад буде в будь-якому випадку запис. Перед тим, як перейти до того, що я хочу по суті сказати, я зараз в чат вам скину посилання на одну сторінку. Це вже вчора ввечері, сьогодні під ранок додалися питання саме по обліку неприбуткових організацій, да, тобто громадських організацій благодійних фондів, з приводу відображення у звітності благодійної гуманітарної допомоги в частині прибутків. Я вам знайшла дуже класне посилання на сайт великого фонду. Там вони дають покрокову інструкцію про те, як це в паперовому вигляді зробити, як через електронний кабінет. У нас просто на сьогодні дуже-дуже багато інформації, і тому це ми точно не планували, не встигнемо розповісти, але якщо будуть велика потреба на це, то окремо додамо ще роз'яснення додатково.
Також хочу подякувати всім, хто після першого тренінгу звернувся до нас напряму або через Асоціацію об'єднаних територіальних громад. Це дійсно дуже нам допомогло підготуватися більш якісно, подивитися на деяку проблематику під певним кутом, ну і, власне, щоб не гаяти час, про що ми сьогодні будемо говорити. Ми трошки поговоримо про практичні аспекти реалізації нововведень, да, тому що у вас були там певні питання, певні побоювання. Розкажу про новели, які, можливо, будуть позитивні найближчим часом в законодавстві. Принаймні, є два дуже класно зареєстрованих законопроекти. Поговоримо про всі види податкових наслідків, як для неприбуткових організацій, так і для органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, закладів, організацій саме в частині, що там оприбутковується податком на прибуток, що не оприбутковується, які є пільги, в яких випадках. Будемо говорити, звісно, про ПДВ, те, що вас дуже-дуже цікавить. Будемо говорити про податкові наслідки для фізичних осіб, коли ви надаєте гуманітарну допомогу фізичним особам. І що треба зробити для того, щоб все було правильно? Ну і очевидно, те, про що ви дуже багато питали, ми будемо говорити про різні типи правопорушень. Так? Зрозуміло, що нової судової практики по тих правилах, які у нас виникли з 1 квітня, ще немає. Так? Принаймні, рішень, які б вже набули остаточної сили. От, хоча я дивилася вчора ввечері по реєстру, за квітень, за станом на вчора, 12,5 тисяч вже було зареєстровано в реєстрі випадків передання гуманітарної допомоги, тому все працює, але спробуємо змоделювати, яким чином взагалі це все буде працювати в нових умовах. Ну, це дуже очевидно. Показує наявна судова практика, бо зрозуміло, куди вона далі повернеться, маючи певний судовий досвід. Всі посилання в презентації, як завжди, інтерактивні, тому незалежно від того, чи на порталі децентралізації, чи на ресурсах Добре, чи на ресурсах Асоціації об'єднаних територіальних громад, за кілька днів ви зможете скористатися цією презентацією, використовувати всі ці інтерактивні посилання. На цьому слайді внизу ви бачите посилання на велике роз'яснення, яке ми з пані Галиною зробили за наслідками попереднього тренінгу, куди, ну, включили максимально всі ті питання, про які він найбільше запитував. Ну і, власне, перейдемо до першого дуже актуального питання. Чомусь після того, як почала працювати в комплексі нова редакція закону з відповідною підзаконкою, ви дуже злякалися того, що прибрали із статті 2 закону про гуманітарну допомогу. Далі буду говорити 1192 за номером цей закон. Прибрали ототожнення гуманітарної допомоги з видами благодійництва. Насправді цього боятися не треба. Регулювання гуманітарної допомоги залишається таким самим. Да? Якщо ми читаємо поточну редакцію статті 2 закону 1192, то у нас чітко сказано, що складається законодавство з закону про благодійну діяльність та благодійні організації. Це перший базовий закон, який встановлює загальні правила. Потім цей закон, да, який встановлює специфіку і інших нормативно-правових актів та міжнародних договорів. Чому так? Це не означає, що гуманітарна допомога перестала бути різновидом благодійної діяльності. Це просто прибрали з закону масло масляне, яке всіх плутало, яке було дуже нам важливо, коли у нас була 174-та постанова, да, коли ми ще не напрацювали сталих правил в Україні роботи вимог воєнного стану. Зараз, якби, це не критично. Тому ми працюємо в звичайному порядку. Основні спеціальні правила встановлює профільний закон 1192. Якщо ним щось не врегульовано, ми дивимося на закон про благодійну діяльність. Якщо є якась специфіка процедурна, да, ми дивимося на відповідні постанови Кабміну. Нагадую, що Кабінет міністрів в умовах воєнного стану отримав розширені повноваження, тому цього боятися не треба. В податковому законодавстві, в адміністративному законодавстві, в кримінальному законодавстві загальне регулювання однакове як для благодійної, так і для гуманітарної допомоги. Єдине виключення – це порядок митного оформлення, да, у нас, тому що гуманітарна допомога має в умовах воєнного стану спрощену процедуру перетину кордону і не, ну, здійснює
здійснюється за методами нетарифного регулювання, тобто ми не сплачуємо ті податки і збори, які передбачені для більшості типів товарів, які ввозяться на митну територію України. Це стосується грошових коштів, які перераховуються за кордон. Плюс ми дуже детально сьогодні будемо розбирати, в яких випадках для благодійної гуманітарної допомоги податковий кодекс встановлює однакові правила, для яких особливі. Особливі завжди пов'язані тільки з перетином кордону саме. Ну і з тим моментом, та, що на сьогоднішній день у нас комунальні підприємства комерційні, да, випали в усіх випадках, крім потреб енергетики і деяких особливих случаїв, да, з права на отримання гуманітарної допомоги. Ну, власне, з моменту, поки ми з вами не бачилися, у нас відбулися знову чергові зміни в законодавстві. Давайте пройдемося ще раз по всій синхронізації, да, для того, щоб все це у нас устаканилось, тому що змін дуже багато, правового регулювання дуже багато, бухгалтерського регулювання ще більше, і відповідно трошки можуть мізки закипати від всього цього, да, зважаючи особливо на те, що кожен з вас, крім роботи з благодійною гуманітарною допомогою, має ще мільярд різних завдань і задач. Ну і всі вже реально дуже стомлені. Тому сама постанова у нас 953 була прийнята ще в 23-му році. Вона в основному була введена в дію з 1 грудня, крім положень про спрощення списання або знищення товарів, да, які заходять в якості гуманітарної допомоги, які набули чинності ще в вересні минулого року. З 1 грудня по 31 березня у нас був перехідний період щодо роботи за новими правилами. Правда, вчора я пробувала ввечері зайти в систему, де я зареєструвалася автоматизовану систему отримання гуманітарної допомоги, і щось вона весь вечір збоїла, тому не знаю, наскільки коректно вона працює. До того пару тижнів не заходила, якось не було потреби. Тому можливо, є якісь там моменти технічних збоїв. Але 31 березня у нас закінчився цей перехідний період. Хто ввіз товари гуманітарної допомоги в цей період за паперовими або змішаними форматами, не забудьте, що ви маєте зобов'язані подати звіти. З 1 березня у нас запрацювали особливі умови для роботи з медичними товарами спеціальними, да, там оформлюється, звітується трошки все по-іншому через систему Меддата. 15.03 набула чинності постанова. Ви пам'ятаєте, ми говорили з вами в березні про те, що є особливості, передбачені і законом 953 постановою для ввезення будь-яких типів товарів для потреб забезпечення потреб енергетики. Да, тут у нас набувачами можуть бути і комерційні комунальні підприємства, і взагалі будь-які суб'єкти господарювання незалежні від форми власності. Однак для них є спеціальний порядок оформлення і спеціальні процедури звітування, в тому числі і бухобліку, і податкового обліку, і всього іншого. Ми зараз про це поговоримо більш детально. І з 12.04 Кабмін вперше скористався своїм правом, яке йому надано постановою 953, да, якою він може розширяти перелік випадків отримання гуманітарної допомоги за спрощеними правилами і так далі, і тому подібне. Це зміна актуальна для державних та комунальних медичних закладів. Там розширено перелік транспортних засобів, тобто підакцизних товарів, які можуть ввозитися за спрощеним порядком, так само, як і інша гуманітарна допомога в умовах воєнного стану. А тепер, що стосується засобів енергетики, напишіть, будь ласка, хто знає цю постанову, хто нею вже, можливо, скористався. Да, тобто, якщо можна, хто скористався новими правилами за 824 постановою, тобто спрощений порядок
ввезення товарів для потреб енергетики, поставте плюси. Хто не скористався, але знає про ці правила, напишіть мінуси. А хто вперше чує про цю постанову, поставте знак питання. Я тоді зрозумію, наскільки глибоко нам треба все це діло пояснювати. Якщо можна, будемо вдячні за ваш зворотній зв'язок. Так, після першої відповіді вперше чуєте, да, постанова нова. Ага, дякую вам дуже, зрозуміла. Окей, дякую. Значить, дивіться, 824 постанова. Тоді трошечки до цього, про неї розповім, повернемося до цього. Дозволено через погодження з Міненерго ввозити за спрощеним порядком, там ще раз звертаю увагу, спеціальна процедура перетину кордону, та вона може бути в паперовому вигляді, про неї не треба так звітувати і так її обліковувати, як це передбачено у нас 953 постанови для інших товарів гуманітарної допомоги. Там визначено три державних організації, через які це може бути. І в такому випадку всі, хто користується допомогою, особливо АТ «Хмельницькобленерго», да, тобто ви можете через АТ «Хмельницькобленерго» отримувати ці товари. Ще одна дуже така цікава, зручна штука. Будь-які військові адміністрації, незалежно від їх рівня, тобто чи обласна, чи районна, чи військова адміністрація населених пунктів, якщо у вас на вашій території є потреба в масовому забезпеченні своєї території, регіону, району чи громади такими товарами безпосередньо, незалежно від того, яким типом суб'єктів господарювання, комунальним підприємствам, закладам, це все постачає. Медичним закладом, тобто для стабілізації потреб саме в енергетичній галузі. Так, перестаньте мені, будь ласка, малювати на екрані. Хтось мені малює. От, то ви можете звернутися напряму до Міненерго, і у такому випадку така відповідна військова адміністрація може самостійно постачати це від тих донорів, з якими вона працює, яких вона знаходить, і самостійно розподіляти набувачам на своїй території. Ще раз звертаю увагу, що протягом періоду воєнного стану та 150 днів після його припинення або скасування не треба вести того обліку і того порядку звітування, які передбачені для інших товарів гуманітарної допомоги по 953 постанові. Ви тільки визначаєте отримувач, да, військова адміністрація, визначаєте тих набувачів, кому ви це віддаєте, а набувачі уже самостійно за формою встановленої Міненерго подають звітність про використання таких товарів. Да, ще в податковому кодексі не вирішені питання оприбуткування, да? Тобто ні про ПДВ нічого не сказано, ні про податок на прибуток. Але оскільки зараз ця постанова виключає на оце весь період воєнного стану плюс 150 днів зі звичайних правил, да, вам достатньо керуватися правилами Міненерго 824 постановою, і ви відповідно можете, ну, я сподіваюся, що за цей час приймуть якісь зміни, і ви можете поки що це вивести на окремі якісь субрахунки, да, на окремий облік, да, і відповідно з цим працювати. Хочу вам ще показати один момент. Дуже цікаво, я вам покажу текст безпосередньо цієї декларації. Тобто, зверніть увагу, в додатку до 854-24 постанови спеціальна форма декларації. Да, вона не така, як у нас 953-я. І ви тут можете побачити, що вона передбачає ввезення не тільки там генераторів і всього іншого. Да? Тобто, це може бути, наприклад, продовольство, санітарно-гігієнічні засоби, медичні вироби. Одяг, взуття, технічні засоби, транспортні засоби, паливо і все-все інше, але з єдиним приписом.
Все це використовується виключно для забезпечення сталості потреб енергетики. Ну, наприклад, у вас працюють якісь виїзні бригади, да? Їх треба якимось чином кормити, можливо, дати їм якесь там сухпайки з собою чи якось їх одягти. Да? От для цього можна використовувати цей спрощений порядок. Ну, зрозуміло, що вся спеціальна техніка, паливо і так далі, і тому подібне, все це також може бути. Але постанова нова, да? Ще не дуже зрозуміло, як вона буде працювати, тому бажано координуватися або з Міненергетики, або з обласними військовими адміністраціями, які, я думаю, вам зможуть допомогти з цим всім ділом розібратися. Тепер, що стосується, переходимо до звичайних наших правил, да, до 953 постанови ІНВЕЛ в чинному законі про гуманітарну допомогу. Я дуже дякую, особливо тим великим муніципалітетам, які через Асоціацію об'єднаних територіальних громад до нас звернулися після минулого тренінгу. Ми відпрацювали дуже багато кейсів, і що показала практика того місяця, поки ми з вами не бачилися. Що бажано зробити, якщо ви масово працюєте з гуманітарною і благодійною допомогою на вашій території. Да? Це саме стосується випадків, коли ви дуже активно з цим працюєте. Да? Проінвентаризуйте усі свої угоди про партнерство з вашими іноземними муніципалітетами. Да? Тобто подивіться, в якому форматі складені ці угоди. Чому? Тому що, можливо, треба буде обмінюватися додатковими листами, да, пояснювати, наприклад, нові правила, ну і взагалі впорядкувати всю цю діяльність. Для чого? Для того, щоб подивитися, як працюють у вас ці правила на вашій території. Наприклад, можливо, вам треба якісь зробити політико-формуючі додаткові документи, да, переформатувати роботу своїх хабів або гуманітарних штабів. Можливо, ви побачите, що у вас функції розподілялися на виконком, да, як координуючи всю цю роботу, а вам тепер більш доцільно з технічних причин, зважаючи на те, що швидкість опрацювання всіх цих процедур міняється, зробити комісію. Або навпаки, у вас була комісія, але ви тепер бачите, що вам краще зробити виконавчий комітет. Особливо важливо. Подивіться, будь ласка, ваші документи, якими визначено до сфери управління якого виконавчого органу належить ваше комунальне підприємство, установа чи організація, тому що цей орган має контролювати порядок використання або розподілу надання гуманітарної допомоги, да, якщо цей комунальний заклад або установа, або неприбуткове комунальне підприємство надають безпосередньо таку допомогу або масово її використовують. Да? Тобто проінвентаризуйте, подивіться, чи все воно працює саме так, як це має працювати за новими правилами. Знову ж таки, нагадую, що якщо ви зацікавлені в якихось алгоритмах, ритмах дій, зразках, документах і так далі, і так далі, ви можете або писати нам в чат, або писати на електронну адресу, яка є наприкінці цієї презентації, яку ми в чат вам будемо сьогодні декілька разів скидати, нагадувати, писати на Асоціацію об'єднаних територіальних громад, ми з ними координуємося, всі ці питання збираємо, обробляємо, і ми відповідно підготуємо таке роз'яснення. Якщо запиту не буде, да, то ми цього робити не будемо, тому що ми супроводжуємо в першу чергу, у нас є 60 партнерських громад, в рамках яких ми працюємо по програмі «Добре». Тепер, в тих випадках, де ваші виконавчі органи, комунальні заклади, установи чи неприбуткові підприємства напряму працюють, або ви бачите, що буде зручніше, щоб вони напряму були отримувачами саме гуманітарної допомоги, то ми дуже радимо видати розпорядчий акт, яким проінформувати про відповідні зміни, дати доручення, ну, по своєму органу місцевого самоврядування визначити відповідальних за оформлення гуманітарної допомоги. Як правило, це має бути керівник і обов'язково бухгалтер або особа, яка виконує бухгалтерські функції, да? Ну і відповідно тим структурам, які вам підпорядковані або які засновані вашою територіальною громадою, дати такі доручення, да? Для того, щоб вони могли все це зробити. Чому це важливо? Тому що я нагадую, що для того, щоб працювати в системі АСГД, саме як отримувачу гуманітарної допомоги, тобто
мати можливість оформлювати інформаційні повідомлення, декларації, забезпечувати перетин кордону, передавати звітність, якщо треба робити інвентаризаційні описи, та якщо потрібно там коригувати, а для бюджетних установ вони взагалі в будь-якому випадку потрібні, та, то треба спеціальний КЕП. Та, тобто це КЕП, який діє від імені відповідної юридичної особи, да, але оформлений на певну посадову особу. Да? Тобто вам просто система не оформить такий КЕП, якщо ви не подасте всіх розпорядчих документів. Зрозуміло, що якщо це рішення ви приймаєте або радою, або виконкомом, це певні процедурні строки, да, які ми маємо витримати, щоб все було законно. Плюс такі сертифікати КЕП формуються за правилами до 15 робочих днів. Може бути скоріше, але менше з тим це займає певний строк. Тому якщо ви постійно працюєте з гуманітарною допомогою або її очікуєте от найближчим часом, то бажано, щоб все це було зроблено, щоб вам потім було спокійно з цим можна працювати. От тому звертайте на це увагу. Дуже важливо на органи управлінські, тобто вищого рівня, да, покладаються питання контролю за цільовим використанням. Тобто ви не просто маєте подавати формально звіти, а й контролювати цільове використання. Відповідно, подивіться, чи всі ваші нормативні акти складені належним чином для того, щоб можна було з цим всім належним чином працювати. От ті інструменти, з якими ми працюємо, які ми оформлювали нашим громадам, районним чи обласним військовим адміністраціям, які ми супроводжуємо. Та? Тобто має бути чіткий порядок. Та? Тут не може бути єдиного документу для всіх, тому що в кожного своя організаційна структура, свій кадровий потенціал, свої особливості. Хтось працює як транзитний хаб, та передає там на схід, на південь більше допомоги, хтось безпосередньо на території, тому тут може бути багато нюансів, але менше з тим, подивіться, да, які у вас ланки задіяні в цій всій системі, да, які між ними зв'язки, і чи правильно складений ваш розпорядчий акт, який на кожну дію, да, є таким спусковим гачком для того, щоб той чи інший процес запустити. Тому що, на жаль, є дуже багато помилок, які потім призводять до допущення порушень, да, певних. І особливо уважно, ми про це далі будемо детально говорити, якщо ви працюєте саме з розподілем допомоги фізичним особам на вашій території, то визначення статусу постраждалих осіб. Цим багато хто грішить, багато хто не визначає такого статусу, і потім починаються проблеми. Які проблеми, я розкажу далі. Не просто розкажу, покажу на конкретних кейсах. Порядки роботи, я вже говорила, гуманітарних хабів, штабів, пунктів обов'язково, з якого, по який період вони працюють, як опечатуються. Дуже важливо під нові правила, да, закріпити те, що дуже стислі терміни після того, як гуманітарна допомога приходить безпосередньо від пункту пропуску через митний кордон до вашого центру, де ви це все починаєте розподіляти, щоб було зроблено повністю в дуже стислі строки, я раджу до 3 робочих, ну, не до 3, 3 робочі дні ставити, да? Тому що іноді там є, коли йде там по 20 палет, да, і воно все в рознобій, може бути там 20 тисяч найменувань одиниць. Але це обов'язково треба переважити. Якщо немає фізичної можливості переважити, тобто зробити це математичним способом, да, от ми останньо працювали з певними громадами, які отримували просто величезну кількість одягу, взуття, таких дрібних речей, які розподіляли далі як транзитний інструмент. І, звісно, перевантажувати все це, ну, не було можливості, да, тобто ми просто їм порадили, вони зважили там 5 стандартних футболок, дорослих, там 5 футболок дитячих, там якісь курточки, вивели там кросівки, да, там не по одній парі, да, там штуки по 3-5, вивели середню вагу, да, ввели це в свій порядок, і далі, коли отримували ці товари, ну, таким чином робили, тому що не кожен муніципалітет може собі дозволити ваги такі спеціальні, да, великі, які там точні, ну, краще гроші витратити на допомогу. Тому, але з цим треба
працювати. Чому? Тому що якщо будуть розбіжності, ви маєте подати інвентаризаційний опис. Да, ви пам'ятаєте, ми детально говорили про це на минулому тренінгу. Хто пропустив, ви можете переглянути попередній запис, але менше з тим звертайте, будь ласка, на це увагу. Чому? Тому що якщо будуть розбіжності між декларацією і фактом, да, то ви маєте це чітко зафіксувати, відобразити в інвентаризаційному описі, інвентарному описі, і відповідно саме цей документ, підвантажений в систему, буде належним повідомленням всім там контролюючим правоохоронним органам. До вас не буде питань. Обов'язково правила огляду приміщень, де зберігаються такі товарно-матеріальні цінності, особливо сторонніми особам. Коротка інструкція на півсторіночки, да, як допускається, що це там має бути в присутності не менше ніж 3 представників відповідного органу або хабу, або пункту, да, там, що обов'язково має бути проінструктована особа про те, що якщо починаються якісь проблеми, одразу викликати поліцію, тому що, на жаль, у нас є дуже драматичні випадки, і, на жаль, по Україні є навіть випадки, коли застосовувалася вже або погроза вогнепальної зброї, або вибухонебезпечні якісь предмети. Ну, на жаль, це наслідки війни, да, того, що ми перебуваємо не завжди в стабільному психоемоційному стані, трошки вже не завжди і ми самі адекватно реагуємо, не тільки якби мешканці чи отримувачі допомоги, але краще це убезпечитися. Потім я спеціально не брала наші громади, да, сайти, хоча передивилася їх всі, і буде з нашими громадами окрема розмова про те, що ми просимо робити все правильно. Але бажано, щоб у вас була якась посадкова сторінка, чи вона висіла в якихось закріпленнях актуальних, де ви повідомляєте про те, як це працює, або до кого звернутися, або де щось почитати. Я от взяла 3 випадкові приклади, які мені сподобались, більш-менш, які згенерував мені пошук в Гуглі. Тут громади по-різному повідомляють про різні там податкові наслідки, новинки, повідомляють там своїх волонтерів, громадські організації на території про якісь зміни. Як Радехівська міська територіальна громада, але ви все це робите в новинах. Тобто зайти просто звичайному користувачу на ваш сайт і знайти це по пошуковому слову або по структурі пошуку, да, вашого порталу не можна. Да? Тому складно шукати. Бажано все ж таки, якщо ви з цим працюєте досить серйозно, зробити так, щоб на сайт зразу можна було заходити і все це знаходити. От тепер дуже важливий момент це маркування благодійної гуманітарної допомоги. Насправді, за законодавством, відповідати за маркування має той, хто вам надає цю допомогу, да? Тобто донор або благодійник. У факту цього майже ніколи не робиться, тільки великі міжнародні проекти, як правило, це роблять. Але це дуже важливо. Такі товари, ну, крім зрозуміло, якихось геть там дрібних продуктових наборів, да, яких ви там тисячами можете роздавати, і де це просто буде дорого, необмірковано, необґрунтовано економічно коштувати. Але більш-менш якісь серйозні речі мають бути промарковані. Гуманітарна допомога. Крапка, продаж заборонений. Благодійна допомога. Крапка, продаж заборонений. Така вимога безпосередньо передбачена і податковим законодавством, і певними актами законодавства. І я вам одразу даю посилання на вирок суду. Він, ну, там така серйозна, дуже неприємна, гучна була справа. Але якраз ви можете подивитися в цьому вироку, це обвинувальний, очевидно, вирок, да, про те, яким чином це впливає, да, якщо починаються якісь неприємності. Тобто це не є вашим обов'язком, це може бути дорого, да, у вас може не бути фізичної можливості такі наліпки замовити і зробити. Ну, хоча б можна їх там роздрукувати на принтері, може там скотчем наліпляти. Ну, якщо є можливість самоклейну плівку замовити, там витратити на це там 500 гривень, да, для друкування декількох тисяч таких штук, то, ну, все ж таки користайтеся цим, особливо якщо ще раз ми говоримо про якісь предмети, які в досить тривалий період використовуються, да, ті ж там генератори, транспорт і так далі, і тому подібне.
Знову ж таки, ми бачимо, що не завжди у вас вистачає сил і часу обліковувати тих волонтерів, благодійників і донорів, з якими ви працюєте. Бажано хоча б якийсь примітивний список вести, мати контакти, вносити інформацію про те, коли ви останній раз взаємодіяли, що це було. Чому? Тому що, знову ж таки, зручно, є питання якихось не зовсім доброчесних та організацій. Зрозуміло, що їх не так багато, але і не так мало. Да? І це є проблема. Я коли готувалася до тренінгу, я 2 тижні аналізувала без кінця судову практику, і просто по судовому реєстру видно, де є, ті організації, з якими би я особисто утрималася від співпраці, просто по судовій практиці. А може бути така ситуація, що до суду діло не дійшло, тому що намагаються, якби не псувати репутацію, не створювати таких публічних скандалів, якщо можна там з меншими втратами все це врегулювати. І саме головне це фізичні особи-волонтери. Да? Тобто фізичні особи-волонтери і благодійники. Чому? Тому що там спеціальний податковий облік і спеціальні податкові наслідки. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Ми далі поговоримо детально про це. Але якщо у вас такі на території є, ви з ними постійно працюєте, краще мати про них більш детальну інформацію. Тобто, чи зареєстровані вони в реєстрі волонтерів, якщо ми говоримо про фізичних осіб, я далі покажу на судових кейсах, що це навіть у випадку виникнення якихось драматичних помилок митних спасає, да, це питання того, якщо ви взаємодієте з якоюсь організацією, чи є вона в реєстрі неприбуткових, да, тому що вона за статусом може бути, але не внесена. Це, до речі, стосується і органів місцевого самоврядування, комунальні установи і заклади. Ви за статусом є, але можете бути не внесені у цей реєстр. Це створює податкові проблеми. Я далі це теж покажу на конкретних прикладах. Тому на це звертайте, будь ласка, увагу. Ну, зрозуміло, взаємодія з бізнесом, да, хоча б вести, таку штуку, якраз після 22 березня, коли дуже постраждала енергетична система, зокрема в Харкові, мої друзі, бізнесмени, багато надали допомоги там, закупили за їх допомогою певну кількість серйозних, дуже дорогих генераторів. І оскільки це було треба швидко, це була дуже дорога техніка. Щось ми купували за кошти, які ми скидалися, а щось безпосередньо купувало підприємство за свої кошти. Так от, для того, щоб і у них не було проблем з бухобліком, це треба оформити правильно. І дуже часто, да, коли це потрібно ургентно, ми готові, нас хоч до рани прикладає, як тільки якби допомога отримана, почались інші проблеми, інші задачі, і ми іноді забуваємо вчасно закривати оці питання, закривати правильні документи з тими, хто нам допомагав. Але і вони забувають, да, тому що в них теж мільярд задач, їм треба вижити. А потім всі забули через якийсь час перевірка чи звітність, всі нервуються, все треба зробити в останній день. Ну і відповідно вже таке підприємство не захоче з вами наступного разу працювати. Тому, будь ласка, з цим працюйте більш уважно. Координація з ОВА-РВА, нагадую про те, що ОВА-РВА також перевантажені роботою, їм дуже часто диктують умови їхні донори, державні установи, урядові структури та ОЦВВ, з якими вони взаємодіють, кожен бачить цю ситуацію по-своєму. І дуже часто ми стикаємося з тим, що РВА чи ОВА вам передають допомогу неправильно оформлену. У нас не було жодного випадку, коли ми не змогли переконати підрозділи РВА чи ОВА, чи обласних комунальних підприємств чи установ про те, що треба зробити правильно. Да, ми показували, чому. Плюс ті, з ким ми працюємо, знають нашу репутацію, да, ми супроводжуємо перевірки певні. Просто спілкуйтеся, просто говоріть. Іноді це не якесь там злонамірення, да, просто дуже багато роботи, дуже багато новацій в законодавстві. Елементарний людський фактор. Всі ми стомлені, всі ми маємо по мільярд задач, всі ми погано спимо, тому, очевидно, можуть бути такі ситуації, тому просто розмовляйте один з одним. Ще один важливий момент. Я завжди, як адвокат, супроводжуючи своїх клієнтів, просто б'ю по руках, і тут не тільки по руках, в мене навіть в усіх адвокатських договорах написано про те, що якщо мій клієнт
по справі, по якій я його супроводжую, без узгодження зі мною дає якийсь інтерв'ю, коментар в соцмережах чи щось таке пов'язане зі справою, яку я супроводжую, це може бути підставою для розірвання договору про надання правової правничої допомоги. І я в більшості випадків категоричний противник того, щоб реагувати у соціальних мережах, ЗМІ і так далі на якісь такі вкиди. Чому? Тому що, як правило, ну принаймні по тій клієнтурі, з якою я працюю, у моїх клієнтів, у організації, які я супроводжую, набагато більше підписників, набагато більше переглядів, ніж у тої людини, в організації, яка пише. Ну або буває 50-50, і тому такі відповіді дуже часто ще більше провокують скандали, привертають увагу, да, і тоді це інформаційне поле стає неконтрольованим. У випадку з роботою з гуманітарною благодійною допомогою це єдине виключення, де я навпаки, звісно, треба думати, як ви виступаєте, що ви кажете, що ви робите. Але я раджу дуже чітко відстежувати всі такі повідомлення. І якщо було на вашу адресу закинута якась недостовірна інформація, чи вона була не дуже чітко артикульована, да, без нервів, без переходу на особистості, ми працюємо тільки з фактами, але швидко, якісно на це реагувати. Я знайшла декілька прикладів свої кейси. Я очевидно не приводжу, та тому що правилами адвокатської етики заборонено навіть без згоди клієнта згадувати, хто є твоїм клієнтом, не говорячи про те, щоб коментувати кейси. Тому всі кейси, які я тут даю, вони всі не з моєї практики. Це практика або моїх колег, або єдиний державний реєстр судових рішень. Але я знайшла в інтернеті дуже класний кейс. Я не знаю про нього нічого, крім того, що я побачила в ЗМІ. Але мені він дуже сподобався. Це випадок, коли була перевірка Кіровоградської ОВА, підрозділу за наслідками проведення аудиторської перевірки Держаудитслужби було встановлено, що було рішення таке прийнято, да, зроблені такі висновки, що допомога, яка надавалася ВПО, вона була не цільовою і вона була неефективною. Ну, для мене взагалі питання, яким чином визначається ефективність надання допомоги. Да? В випадку, якщо у вас відсутні якісь політико-формуючі документи, да, от немає цих положень, порядків, інструкцій, да, тут можна говорити про те, що вони створили базу. Але якщо це є, то питання ефективності, неефективності, це вже таке оціночне судження. Але в чому там була суть? Там, коли була велика хвиля біженців, гуманітарна організація поставила одноразові серветки, рушники і так далі, і тому подібне. І відповідно служба розподілила по кількості вимушено переміщених осіб, і Державна аудиторська служба поважала, що видати 3 там одноразових рушника і 8 серветок на одну людину це марнотратство, це надмірно, неефективно, тому що ну що таке людині 3 полотенця або там ще чогось, а вони просто були описані так дуже серйозно. Так, що ти собі уявляєш, що це там махрове полотенце 1,80 м на 2, да, і що це там просто якимось людям, просто їх трикотажем завалів. Хоча як людина, яка була певний час без жодної речі, да, я знаю, що 2 рушника вони потрібні. Але менше з тим, що зробив представник служби? Ну і плюс після доповіді звіту аудиторської служби пішла хвиля хейту в соціальних мережах, почали дуже серйозно якби цю службу полоскати. І представник цієї служби, яка цим займалася, він вийшов в ефір. Він взяв один рушник, одну серветку, просто розгорнув їх під камеру, показав, що це одноразова річ. Та що він розказав, що люди приїжджають, вони їдуть в дорозі там 100 кілометрів, 500 кілометрів, вони брудні, вони стомлені, вони мають дітей. То ви вважаєте, що ось людина, скориставшись цим одноразовим рушником чи цією серветкою, він просто на камеру показав. Тобто працюйте з ЗМІ, тому що насправді дуже багато ведеться позитивної роботи. Але через те, що йде неякісна комунікація, ви іноді боїтеся свою позицію доводити, да, бо у вас не вистачає сил чи часу, створюється дуже неправильне враження про вашу роботу. Цього допускати не треба. У більшості випадків, просто в переважній більшості випадків, коли ми працюємо з громадами, ну, у нас таких кейсів сотні-сотні,
за ці 2 з гаком роки. Ну, це просто сумасшедша відданість, колосальна робота. Да, якщо там якісь помилки допускаються, то це просто тупо, вибачте, побутові якісь помилки, да, це ніяке не злонамірення. Але працюйте з цим. Я посилання на той випадок також дала на слайді, але не бійтеся цього і реагуйте правильно. Не переходьте на особистості, не переходьте на емоції, але й не давайте себе ображати. Чому? Тому що це репутація. Потім забувається ситуація, донор, який до вас заходить, партнер, який до вас заходить, він просто дивиться шлейф ваш інформаційний і іноді відмовляється працювати. На жаль, в нашій практиці роботи з міжнародними проектами, супроводи міжнародних проектів, коли ми просто благаємо великі проекти, які заходять, включити або розглянути ті чи інші громади чи території, у нас, ну, є таке, що ми говоримо, так от там 2 роки назад, чи рік назад, чи півроку назад, то таке було, ми поприємося від роботи з такою територією. А насправді просто не були проходені кордони належним чином. Тепер, переходячи до конкретних порад, от просто приклади розпорядчих актів, да, які ми зробили за цей місяць з нашими територіальними громадами, про те, як підсилити координацію, як дати доручення. Я не буду на цьому зупинятися. Ви подивитеся презентацію. Єдине, на що хочу звернути увагу, і це у нас прям постоянна проблема у випадках, коли на території утворена військова адміністрація населеного пункту і рішенням Верховної Ради по частині 2 статті 10 закону про режим воєнного стану начальнику ВАНП передано фонд голови ради і виконкому, начальник ВАНП або його підлеглі, які готують йому документи, да, забувають про те, що він виконує функції виконкому одноособово. Тому якщо начальник ВАНП як рада дає виконкому в такій ситуації доручення про координацію, він дає доручення сам собі. По-перше, це конфлікт інтересів з ознаками вже реального конфлікту інтересів. По-друге, він сам на себе навалює дуже велику роботу, да, тому що йому доведеться все це робити, ну, принаймні на папері, одноособово. Тому цього робити не треба. Якщо ви хочете на території, де утворена військова адміністрація населеного пункту, щоб з вашою гуманітарною чи благодійною допомогою працював колегіальний орган, то, будь ласочка, створіть комісію і все. Включіть туди представників громадськості, це не заборонено. Да? Тому працюйте з цим обережно. Тепер, що стосується новацій по комунально-комерційним підприємствам. На жаль, далі те, що я буду говорити про оподаткування і про особливості перетину гуманітарної допомоги і подальшої розподілу комерційним комунальним підприємствам, зараз є великою проблемою. Ви знаєте, гуманітарна заборонена, благодійна можлива, але з певними нюансами, да, по ПДВ. Але є інші варіанти, я про них далі розкажу. Прям зовсім безнадійних ситуацій немає. Але за той період, поки ми з вами не бачилися, ви бачите, це свіжа. 2 тижні тому і 3 тижні тому народні депутати внесли 2 законопроекти, якими передбачили можливість все ж таки забезпечення гуманітарної допомоги і комунальних підприємств, які надають базові послуги. Ви бачите, в одному проєкті це централізоване водопостачання і водовідведення. А в іншому, крім централізованого водопостачання і водовідведення, це ще газопостачання, електропостачання і постачання теплової енергії. Я б, звісно, сюди додавала обов'язково благоустрій, тому що також дуже багато проблем, і це вже питання санітарної безпеки і погодження з управління з відходами. Законопроекти виписані, як на мене, так, що трошки би їх пошліфувати. Відчувається, що тут писали представники бізнесу, да, які не дуже розуміють специфіку роботи саме комунальних комерційних підприємств, але, ну, це задача для Асоціації органів місцевого самоврядування з українським статусом, в які ви входите. Працюйте з цими законопроектами. Вони короткі, їх можна прийняти за основу і в цілому, тобто через одну сесію. Можна зробити по-іншому, да? Як це вже зробили 12 квітня через 953-ю постанову, або як зробили з 824-ю постановою, це може бути більш швидкий шлях, да? Зважаючи на те, якщо парламент приймає закони, це може бути постанова Кабміну. Але для цього має бути звернення від асоціації. Ми так працюємо, да, по багатьох напрямках. Тому, будь ласка, доопрацьовуйте це. Без внесення змін до законодавства це залишається великою проблемою.
крім одного випадку. Давайте проголосуємо, давайте подивимося ваше відношення як практиків про те, чи доцільно внесення змін до законодавства щодо комерційних комунальних підприємств у період воєнного стану. Плюсик, якщо ви вважаєте так, мінус, якщо ви вважаєте, що ні, і знак питання, ну або не голосуйте, якщо ви не маєте позиції з цього питання. Будемо дуже вдячні за вашу позицію. Це для нас теж вказівник про те, як нам працювати з нашими партнерами, асоціаціями. Тобто, якщо ви вважаєте, що потрібно вносити зміни в законодавство, якщо комунальне підприємство на період воєнного стану, це потрібно плюсик. Якщо вважаєте, що не треба комерційним комунальним підприємствам, мінус. І якщо не маєте позиції, знак питання. Так. Більшість не визначилися, є плюсики. Друзі, а можна трошки активніше, тому що наш інформаційний партнер Асоціація об'єднаних територіальних громад, ми не будемо нікому це показувати, крім наших партнерів асоціації, бо яким з цим працювати. Так? Це для них сигнал того, що треба, чи не треба з цим робити. Дякую. Ну, досить багато, десь трошки більше половини, як я бачу, а вже більше половини суттєво про те, що це потрібно, да, але дуже багато людей не мають позиції з цього приводу. Вважаю, що це має вирішити законодавці. Добре, ну тоді переходимо до оподаткування і подивимося якраз на наслідки для комерційних комунальних підприємств. Можливо, це ваша позиція, тому що не зміни. Отже, по неприбутковим організаціям дуже багато нервуються з приводу того, що неприбуткові організації в своїх статутах мають одні види діяльності. Зараз в умовах повномасштабного вторгнення надають набагато ширшу допомогу, да, і це може призвести до виключення з реєстру неприбуткових установ. Да, загальне правило, яке ви всі добре знаєте, хто працює з неприбутковими організаціями, це наша відома 133 стаття Податкового кодексу, що ви не втрачаєте цього статусу, тільки якщо ви надаєте допомогу, використовуєте свої доходи, прибутки тільки для реалізації мети, цілей, завдань та напрямів діяльності, які визначені ваших установчих документів. Ну, тобто в статуті. Так? Якщо ми говоримо там про КП КЗКУ, КНП КЗКУ, то це можуть бути порядки, вірніше, КЗКУ, так? Це можуть бути порядки чи положення. Ну, але для бюджетної установи втратити статус неприбутковості, це треба постаратися. Для НГО це, звісно, набагато простіше, але на період воєнного стану у нас є кілька виключень. Да? Тобто у нас дуже багато питань податкового законодавства в умовах воєнного стану використовуються з особливостями, які передбачені різними підрозділами розділу 20-го податкового кодексу, тобто прикінцевих і перехідних положень. Це в основному у нас перший, четвертий, десятий підрозділ. Так от, пункт 63 підрозділу 4 у нас говорить про те, що на період воєнного стану не вважається порушенням, навіть якщо неприбуткова організація дає допомогу на таких напрямках. Так? Це якщо ЗСУ, Нацгвардія, ну, ви бачите цей перелік, тобто всі, хто у нас задіяний у забезпеченні національної оборони, так? В тому числі і ДФТ, зверніть, будь ласка, увагу. Це вітання тим громадам, які правильно оформили роботу своїх ДФТГ для забезпечення потреб оборони держави. Да? Тут треба вміти правильно це робити. Знову ж таки, у нас останньо було багато кейсів про те, а чи відноситься забезпечення харчування ДФТГ або там закупівля якогось одягу чи санітарних засобів там, чи лопат для ДФТГ для потреб оборони. Так от, якщо правильно все це зробити вашими політико-формуючими документами, то так це відноситься. Тому що основна ціль утворення таких формувань – це забезпечення якраз потреб оборони. Але, тобто, тут може бути не обов'язково тільки там щось серйозне, да, це, ну, ми говоримо виключно про товари гуманітарного призначення, про подвійне військове зараз буде окремо.
Тепер, що стосується інших напрямків на користь центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику в сфері цивільного захисту, а також державним і комунальним закладам охорони здоров'я або структурним підрозділам з питань охорони здоров'я відповідних ГОВА. Тут на будь-які потреби, да, головне для забезпечення саме цих юридичних осіб. Далі, грошові кошти перераховані на спецрахунки, відкриті в НБУ, да, у нас дуже багато за різними державними програмами. І тепер увага. Також надання благодійної, тут мається на увазі як благодійна, так і гуманітарна, допомоги фізичним особам за умови, що вони не є засновниками, учасниками таких організацій, пов'язаними з ними особами, та мешкали на території населених пунктів, де проводилися бойові дії, або вимушено залишили місце проживання у зв'язку з проведенням бойових дій та взяті в установленому законодавством порядку на облік у структурних підрозділах з питань соціального захисту. Також сюди може потрапляти ситуація з постраждалими особами, да? Тобто, якщо ваш фонд чи неприбуткова громадська організація займається питаннями надання санітарних, продуктових, гігієнічних наборів, да, то вам також треба працювати з постраждалими особами, визначеними категорії постраждалих осіб, так як я про це далі скажу. Що стосується товарів подвійного призначення і безпосередньо товарів воєнного призначення, чому йде весь час цей спір між органами місцевого самоврядування, можна, не можна. Ми дуже часто чуємо від наших громад, від не наших громад, які просто звертаються за консультаціями, да, про те, що давайте зробимо цільову програму, будемо купувати дрони, будемо купувати там ще щось таке, от саме такого парамілітарного чи мілітарного призначення для ЗСУ там і так далі, і тому подібне. Цього робити не можна. У вас можуть бути інші спеціальні цільові програми. Я думаю, Таня про це в своїй частині розмови згадає трошки про це, але от ті дві норми, про які ми говорили вище, на вас не поширюються. Ви не є благодійниками в розумінні законодавства України, да? Тому що ви юридичні особи публічного права. На вас ці норми не поширюються. Тому оця ситуація, а мені, от дивись, ти не хочеш це робити, да? На сесіях дуже часто меру докидають, що ти не хочеш це робити, ти там витрачаєш там на модернізацію там якихось там комунальних чи клумби, а от сусідня громада зробила. Так от, дуже багато кримінальних справ по сусідніх громадах чи по сусідніх посадових особах, які це зробили. Особливо отримують ті, кого утворені військові адміністрації населених пунктів від прийняття таких одноособових рішень, тому що це однозначно персональна відповідальність, скільки підписів ви під свій розпорядчий акт не зібрали. Тобто ми чекаємо спеціальний закон. Ви знаєте, у нас є 9559, 9559-д. Вже, слава Богу, один з них прийнятий в першому читанні. На жаль, не вистачило сили прийняти його в цілому, але менше з тим, поки напряму цього робити не можна. І як адвокат, який спеціалізується на службових посадових злочинах, хочу сказати, що у таких справ дуже серйозно кримінальні перспективи. Тому, на жаль, ми залежимо тут від депутатів. Да, питання спроможності депутатського корпусу з голосування з таких питань – це інша справа. Да, на жаль, асоціація міст України безпосередньо Олександрівська, Бажан, були змушені навіть петицію зареєструвати, але ну поки що є ось так і ті. Тепер переходимо до податку на прибуток підприємств. Загальні права. Комерційні підприємства, незалежно від форми власності, комунальні, приватні, інші суб'єкти господарювання, ФОПи на звичайні системи оподаткування можуть закуповувати і надавати допомогу будь-кому без обмежень, да? Як благодійник з обмеженнями, як гуманітарний донор, так, без обмежень, крім комунальних комерційних підприємств, яким не можна зараз надавати нікому, крім проєктів МТД і міжнародних організацій, таку допомогу, да, без податкових наслідків, можуть за звичайним правилом до 4% від свого оподаткованого прибутку попереднього звітного року
зменшувати. Да? Тобто, в чому є сенс цього обмеження в законодавстві, да? Щоб не було якихось схем, коли комерційний суб'єкт працює з гуманітарною або благодійною допомогою, тобто по певних випадках звільняється від оподаткування, в тому числі там, ПДВ і так далі. Да? Загальне довоєнне правило, яке діє і зараз, це про те, що такий суб'єкт господарювання без податкових наслідків для себе може 4% від свого попереднього прибутку давати на благодійність, і це для нього не матиме ніяких несприятливих наслідків. В умовах війни ця норма розширена. Да, тут знову ж таки ми працюємо попри кінцевих і перехідних положеннях. Це пункт 69.6 підрозділу 10 прикінцевих і перехідних податкового кодексу. Оці 4% не обмежуються, тобто без взагалі обмежень по сумі будь-яке комерційне підприємство, будь-який суб'єкт господарювання, у тому числі комунальний, да, якщо в нього є доходи, і це передбачено його органом управління вищого рівня, да, може надавати допомогу без податкових наслідків по податку для прибутку для себе, тобто закуповувати на своє підприємство і далі передавати тим, кому він може передавати, да? Тобто набувачам або обдарованим. Перелік ви бачите, да? Це певні набори цінностей для спеціальних сил, які задіяні в забезпеченні національної оборони територіальної цілісності. Я не буду детально це зачитувати, ви все це зможете подивитися. Ну, тобто, оце те, що можна без обмежень закуповувати і передавати. А також, тобто, це плюсиком до того, про що я тільки що говорила, будь-яких товарів, робіт та послуг або на користь ЦОВВ в сфері цивільного захисту, або закладам охорони державної комунальної власності або структурним підрозділам з сфері охорони здоров'я для будь-якого цільового призначення, пов'язаного з діяльністю цих структур. Ну і, звісно, кошти на спеціальні рахунки і так само в сфері енергетики. Да? Але в сфері енергетики внесли зміни в саме законодавство, яке дозволяє такі дії, да, робити, ну, в цивільному обороті. Але, як я вже говорила на початку, не встигли внести зміни до податкового кодексу. Але оскільки 824-та постанова дослівно звучить таким чином, що від звичайного обліку і звітування, тобто мається на увазі в тому числі і податкова, по таких операціях ви звільняєтеся на період воєнного стану про 150 днів. Я думаю, що за цей час відповідні зміни в законодавстві відбудуться. Це, на жаль, не так швидко відбувається. Ви знаєте, що зміни до податкового і бюджетного кодексу не можна вносити додатками до якихось законів. Так? Це має бути окремий закон і окрема процедура проходження, тому тут не так все швидко відбувається. Але, ну, і у Кабміна є важелі на період воєнного стану вирішити це питання. Тому подивимося. В будь-якому випадку працюйте, будь ласка, з асоціаціями, так? Для того, щоб з всіми цими речами працювати ефективно. Тепер, що стосується податку на додану вартість, да, наше улюблене ПДВ. Дивіться, от тут регулювання зараз, яке ви бачите на слайді, воно стосується виключно благодійної допомоги. Благодійної. Зверніть увагу, гуманітарна буде окремо. Тобто, звільняються від оподаткування ПДВ. Тобто, навіть якщо ваш постачальник є платником ПДВ і в звичайній ціні стоїть товар стільки-то ПДВ, стільки-то, у тому числі з ПДВ, да, при здійсненні операції з таким постачальником і подальшому постачанні таких товарів, ця операція не оподатковується ПДВ. Є спеціальна процедура звітування, є спеціальне роз'яснення податкове, я не все дам, тобто це не бійтеся, це установлена практика. Але тільки в двох випадках. Ми розуміємо, да, якщо ми зараз говоримо про допомогу в умовах воєнного стану, то ми говоримо про операції всередині митної території України. Отже,
звільняється від оподаткування безоплатне постачання товарів, послуг благодійним організаціям, зареєстрованим утворенням. Тобто треба перевірити, чи має така організація статус благодійної. Як перевірити? Подивитися в статутних документах. Це має бути особа приватного права, тобто вона не може бути заснована або мати переважну долю, да, держави. Там територіальної громади, державного органу, да, тобто це має бути засновано або приватними юридичними особами, в тому числі це можуть бути міжнародні приватні юридичні особи, або фізичними, як України, так і за кордоном. Це єдина ознака за українським законодавством. Тобто, якщо зареєстрована таким чином, та основна мета діяльності є благодійна діяльність. В одній чи декількох сферах, да? Тобто все, вона є благодійною. Так от, якщо така організація купує такі товар, да, або послугу, або роботу, навіть якщо постачальник є платником ПДВ, така операція звільняється від обкладення ПДВ. І так само, коли така благодійна організація надає таку допомогу, своєму визначеному бенефіціару, да, вона звільняється. Наприклад, якщо говорити простою мовою, це означає, що от у нас був такий приклад буквально на позаминулому тижні. Певній державній установі, територіальному центру державної установи був потрібен транспортний засіб. Ми знайшли приватного донора. Це був такий спеціалізований, дуже дорогий транспортний засіб. Ми знайшли приватного донора, який був готовий це заплатити, комерційного донора. Якщо би цей комерційний донор напряму купував цей транспортний засіб у його виробника чи дилера, ціна була би з ПДВ. Якщо б ми завозили його за кордону, то теж була би не звільнена від оподаткування процедура, да, якщо б ми не зареєструвалися в спеціальному порядку. Але ми звернулися до благодійного фонду, який має певну репутацію, який надає таку допомогу, да, і було укладено договір, тобто приватний донор комерційний перерахував фонду гроші за цільовим призначенням, да, для придбання транспортного засобу для таких цілей. Фонд, як благодійна організація, зареєстрована в Україні, придбав цей транспортний засіб без ПДВ і далі передав його уже користування чи власність несуттєво відповідному державному формуванню. З цього правила є єдине виключення. Якщо такий товар, робота чи послуга у подальшому, коли його благодійна організація комусь передає, буде використовуватися для господарської діяльності, тоді будуть наступати всі податкові наслідки. Тобто оця операція буде підлягати оподаткуванню ПДВ і норму, якою це передбачено, ви бачите на екрані. Тому для комунальних комерційних підприємств ця схема роботи не підходить. Для всіх інших випадків, коли отримувачем є територіальна громада, орган місцевого самоврядування, КЗ, КНП, КУ, да, тобто тут може це бути. Ну або якщо ви взагалі навіть і приватним структурам передаєте, які не будуть використовуватися в господарській діяльності. Тут, звісно, да, можуть бути нюанси, як доказати, чи використовується вони в господарській діяльності, чи не використовується. Але би я не радила з цим гратися, тому що ПДВ це дуже-дуже серйозно. А тепер увага! Я говорила, що є світло в кінці тунелю. Давайте почнемо з третього пункту, да, окремо. Тобто, то було про благодійне. Чому от воно в податковому кодексі розрізняється? Тому що тут, коли ми говоримо про ввезення на митну територію за спрощеними правилами, ми говоримо про гуманітарну допомогу. Да? Тобто гуманітарна допомога, вся гуманітарна допомога. Без будь-яких умов звільняється від оподаткування як ввізним митом, так і ПДВ. Ці операції звільняються. Це окрема норма, окремий пункт податкового підпункту податкового кодексу. Да? Зверніть, будь ласка, увагу. Тобто, оці обмеження, які ви бачили на попередньому слайді, да? Вони стосуються тільки оцих двох випадків, тому що вони сидять у пункті з підпункту 197.1.15 податкового кодексу. І ви бачите, да, що ці обмеження застосовуються тільки до цього підпункту. Коли ми говоримо про інше правове регулювання, тут інший пункт взагалі, да? Тут 100
97-11, навіть не один. Та, тому вся гуманітарна допомога в умовах воєнного стану звільнена. Але тут знову погана новина для комерційних комунальних підприємств. На сьогоднішній день змінами до закону до 1192 це заборонено саме для визнавати набувачами і отримувачами гуманітарної допомоги комерційних комунальних підприємств, крім випадків для забезпечення потреб енергетики. Та, наприклад, якщо ваше комунальне підприємство постраждало в зв'язку там з тим, що були порушені трансформатори чи ще щось, чи вашому комунальному підприємству, навіть якщо воно напряму не забезпечує потреби енергетики, але приймає в цьому участь потрібно, скажімо так, якийсь трактор чи самосвал, ну, наприклад, да, на вашій території є одне комунальне підприємство, воно і благоустрій, там і сміття, і все на світі. І у вас є запит від обленерго, там якогось районного відділення енерго, да, про те, що треба терміново опори там ставити, чи ще щось робити, чи ще щось робити в такому випадку. Але має бути оця чітка цепочка, має бути оце повідомлення обов'язкової адміністрації вищого рівня або на консультації з Міненерго про те, що да, цьому комунальному підприємству комерційному буде надано там самосвал, екскаватор, трактор, але він зараз буде використовуватися на період воєнного стану в першу чергу для забезпечення потреб енергетики. Да, в такому випадку можна отримувати у нас територіальна громада, але ми на умовах господарського відання можемо передати. Але практики ще поки немає. До змін в законодавство 100% гарантії, що хтось до вас потім з претензією не прийде, немає. Але я вважаю, що такі ситуації відбивальні. Да? Тобто я не закликаю жодним чином вас ризикувати. Да? Тут дивіться самі, але ну, законодавчі моменти є. А тепер приємно. Це стосується всіх, у тому числі і комунальних, комерційних підприємств. Звільняються від оподаткування ПДВ, тобто можна купувати без ПДВ навіть у постачальників, які є платниками цього податку, товари, послуги, як на митній території, так і з ввезенням на митну територію України, якщо вам їх купує проєкт міжнародної технічної допомоги або інша організація, яка працює відповідно до певного міжнародного договору, і так само можна купувати за тристоронніми договорами, тобто коли у вас, ну це найчастіше є у нас, да, по транспортним засобам, по дуже складній технологічно техніці чи обладнанню, коли укладається тристоронній договір. Ну, в основному по транспортних засобах, тому що це пов'язано з перереєстрацією, постановкою на облік. Да, коли у нас є дилер або виробник, або постачальник, є донор, який оплачує, і є територіальна громада чи прямо комунальне підприємство, яке на користь якого безпосередньо передається ця техніка. От вам тут роз'яснення податкової, да, є роз'яснення сайту територіальної громади, є роз'яснення сайту податкової. Останнє посилання – це взагалі група роз'яснень, всі роз'яснення, які стосуються цих питань в базі податкових знань ЗІР. Да, це всі чинні стани на вчорашній вечір роз'яснення, але на що хочу звернути увагу? Дуже багато я бачила індивідуальних роз'яснень. Часто самі проекти міжнародної технічної допомоги або їх оператори звертаються до податкового або на територіальні громади чи дилери про те, як це правильно робити. І у випадку, коли безпосередньо проект міжнародної технічної допомоги купує вам техніку і передає, да, там однозначно всі роз'яснення податкових, які я тільки бачила, які колеги мені скидали, про які є чула від інших проєктів, всюди сказано, да-да-да, все це можна, взагалі вопросів немає. Ну, я бачила пару дуже дивних індивідуальних роз'яснень від податкової, де сказано, що от за цими трьохсторонніми договорами, вибачте, це підакцизні товари, там, або, ну, як би, це странно. Ви бачите цитату з податкового кодексу. Ось один абзац сформульований, да? Тобто купується напряму, дозволяється. Прямо під ним в податковому кодексі точно такої ж юридичної сили абзац, де сказано товарів, що фінансуються. Тобто це, вибачте, тупо тристоронні договори. Яким чином може бути в окремих податкових територіальних органах різна позиція, мені не зрозуміло. Але я думаю, що це
Знову ж таки, питання того, що тристоронні такі договори, вони не дуже поширені. Да? Їх не так давно стали проекти міжнародної технічної допомоги практикувати. Велика подяка тут флагману цієї двіжухи проекту «Просто», да, який займається створенням, забезпеченням, організацією діяльності центрів надання адміністративних послуг, які в умовах воєнного стану величезну кількість купили автомобілів для облаштування мобільних ЦНАПів. Да, вони першими почали ініціювати такі тристоронні договори. Я помню, і ми їм допомагали як консультанти, і вони дуже величезну роботу провели навіть з тим, що по таких договорах навіть не деякі територіальні підрозділи МРЕО не хотіли реєструвати, тому що вони таку такий формат роботи бачили вперше. Да? І тобто, у нас вже були ситуації, коли там по Харківській області, не там по Київській стіни пробілі, да, вже все реєструється на раз. Заходить новий проект, який по такій системі купує якийсь транспортний засіб в цьому регіоні там або районі вперше, і все, всі впадають в ступор. Тому я думаю, що в цих випадках також треба працювати дуже добре з податковою перед тим, як отримувати індивідуальне роз'яснення, да? Зустрітися, поговорити, попросити уважно подивитися кодекс, міжнародний договір, по якому працює програма і проект. Але для чого я вам це говорю? Тому що працюйте, будь ласка, зі своїми проектами, да? Працюйте правильно. На жаль, ми дуже часто бачимо, що і проекти, які надають вам допомогу, вони не дуже правильно оформлюють свої договори, і потім це має несприятливі наслідки як для територіальної громади, так і для самого проекту. От, ну, але проект так, в основному пам'ятник, да, там Україна дуже з великою повагою ставиться, в нього неприємностей може, крім нервових, ніяких не буде, а у вас вони можуть бути. Але кожного разу, коли ти говориш з фінансистами, адміністраторами, керівництвом того чи іншого проєкту програми, пояснюєш, показуєш, даєш посилання там на роз'яснення податкової, судової практики, все це можна пояснити і все це можна відкоригувати. І ну, чим більше зараз буде заходити таких програм і проєктів, тим більше буде таких питань. Чому? Тому що це різні міжнародні організації, різні держави, різні кошики навіть всередині одної фінансуючої програми, та тому тут можуть бути абсолютно різні варіанти. Тому з цим працюйте, будь ласка, також дуже уважно, не бійтеся таких форм, все можна, роз'яснення я вам даю. І ще один важливий момент, він ефективно запрацював саме з моменту, коли були внесені зміни до останні зміни до закону про гуманітарну допомогу, це те, що раніше було взагалі неможливо. Да? Це коли дипломатичні представництва, консульські установи іноземних держав, представництва міжнародних організацій в Україні, тобто без реєстрації проєкту МНТД, які саме завозять для територіальних громад, комунальних підприємств, по окремим проєктам, по окремим програмам, ну, якимось коротким угодам, да, невеликим гуманітарну допомогу, навіть іноді по листам у нас таке є. Так Рада Європи працювала, дуже велику кількість техніки офісної поставили територіальним громадам. Це все дозволено, да? Тобто, але не для господарської діяльності. В даному випадку тут якраз от в останньому випадку знову ж таки є обмеження. Це вам приклади. Знову ж таки, для того, щоб громади могли ефективно подаватися на різні заявки, взагалі розраховувати, чи можуть вони включитися в той чи інший проєкт, у нас вже така ситуація, такий якби стан розвитку нашої спроможності, що дуже багато громад, навіть маленьких, тобто це ілюзія про те, що там великі муніципалітети більш крутіше працюють. В нашій практиці мільярд територіальних громад зовсім маленьких, які круче іноді навіть нікому не в обіду, але навіть КМДА працюють з міжнародною технічною допомогою, з побратимськими відносинами. Але вчіться розбиратися зі статусом того проєкту, з яким ви працюєте. Це також може впливати на ваші правовідносини або на пошук тих заявок, куди ви хочете подаватися. Да? Тобто, от на попередньому слайді я вам показувала перші два випадки, да, які взагалі звільняють від оподаткування ПДВ по всьому, по всьому. Друзі, виключіть, будь ласка, хтось мікрофон, бо дуже тяжко говорити паралельно.
Дякую. От перший випадок, так, коли зареєстровано як проект міжнародної технічної допомоги по 153 постанові. От вона, угода між урядом України та урядом Сполучених Штатів. Так працює дуже багато проєктів, які фінансуються за рахунок коштів USAID, да, незалежно від операторів, зокрема, наша програма. Добре. Ми зареєстровані відповідно до 153 постанови як програма проект МТД, і відповідно ми надаємо, ви знаєте, територіальним громадам і тверду допомогу, да, і технічну документацію закуповуємо, і техніку, і багато всього іншого. Тобто, якраз в нашому випадку обидва ці варіанти працюють. Або може бути ситуація, це, як правило, там ООНівські структури чи якісь там підструктури, наприклад, Світового банку. Ну, Світового банку там окрема пісенька, але коли не реєструється, да, це як проект міжнародної технічної допомоги, тому що є особливий міжнародний договір, да, як основна угода з ЮНІСЕФ. Да. Коли все, що постачається державі чи державним формуванням, відповідно до основного плану діяльності, який там охоплює декілька років, чи може мати на рік декілька спецпідпрограм, да, вони не оподатковуються ПДВ. Але якщо тут будуть якісь підпрограми, де реципієнтом буде територіальна громада або комунальне підприємство, отут треба або цю підпрограму реєструвати як проект МТД, або в угоді між урядом, да, і організацією на реалізацію цієї підпрограми, відповідно, закладати певні умови. Ну, це до прикладу, да, такого дуже багато. Це те, що я швидко знайшла, те, що, ну, на слуху. Тепер переходимо. Я бачу, що йде багато питань в чаті. Я буду на все в кінці відповідати. Тепер поговоримо про ПДФО. Чому оподаткування податком на доходи фізичних осіб може бути і вашим головним болем, і вашою проблемою? От зараз буде холодний душ для багатьох. Дивіться, загальне правило не оподатковується і не включається до звітності гуманітарна, в тому числі благодійна допомога, да, тобто тут от якраз це стосується гуманітарної, так і благодійної допомоги, яка надходить за певними правилами. І якщо цих правил не знати, виникають дуже великі неприємності. Чому? Тому що якщо допомога є нецільовою і не підпадає під правила пункту 165.1.54 або 165.1.56 Податкового кодексу, все, що протягом року надходить на кошти особи у сумі, що перевищує 3028 гривень для 2024 року або 2684 гривні для 2023 року, відповідно, 2022 року ця сума була меншою, воно має бути задекларовано і воно має бути оподатковане іноді. Не завжди, але може бути. І це означає, що для таких випадків по всіх фізичних особам, яким ви надаєте допомогу, яка в матеріальному або грошовому вираженні протягом року на одну фізичну особу резидента України перевищить цей граничний показник, ви маєте це обліковувати прямо до копійки, підсумовувати і відповідним чином звітувати у податковій. Як зробити, щоб цього не було? Тому що для територіальних громад і наших органів місцевого самоврядування і КПК ЗГУ, які працюють з фізичними особами, це може бути нереально. Так, вони тисячами можуть бути, сотнями і сотнями надавати певну допомогу на певних територіях. А для цього у вас мають бути певні політико-формуючі документи. По-перше, ви маєте знати різницю між цільовою та нецільовою допомогою. Цільова – це там, де визначено умови та напрямки її витрачання. Навіть якщо ваш донор чи благодійник її не визначив, вказав дуже розмитий, да, напрямок, ви маєте при визначенні тих осіб фізичних, яким ви на своїй території це надаєте, це вказати.
Так само, якщо ви передаєте від громади до громади, так, ви маєте бути дуже обережні, дуже уважні в тих листах супровідних чи рішеннях, на підставі яких ви це передаєте від громади до громади або від регіону до регіону. А нецільова допомога – це та, яка надається без встановлених умов або набору. І далі пішло виключення на виключення, все, як ми любимо у податковому кодексі. Але давайте зразу. Я розумію, що зараз ужас у некоторих наступив, особливо про період 23-22 року, так, який вже закритий і прозвітований. Гуманітарна допомога, цільова чи не цільова? Якщо вважаєте, що вона завжди цільова, незалежно від того, що написав донор, плюсик. Якщо вважаєте, що не цільова, мінусик. І якщо вважаєте, що тільки коли донор визначає, вона стає цільовою, поставте знак питання. І давайте подивимося, що у нас виходить. Не переживайте, чатика в запису не буде, мабуть, видно. Або ми його приберемо. І хочеться так. Завжди цільова, тільки коли визначає донор. Завжди цільова, тільки коли донор. Цільова, не цільова. Ага, донор не цільова. Ну, коротше, думки розділилися. Дякую. Насправді вона або завжди цільова, да, в залежності від виду, або може бути таке, що треба вам уточнити умови її передачі. Ну, тобто, де юре, вона завжди цільова, да, вона дається для гуманітарних цілей, тільки які чітко визначені в законі. Але уявімо ситуацію, коли вам надійшло 200, скажімо, там якихось продуктових наборів, чи ви можете з тої допомоги, яка надійшла від конкретного донора, сформувати тільки 200 наборів, або там гігієнічні, да, якісь речі чи дитячі. А у вас на території тих, хто потенційно може потребувати, навіть за переліком такої допомоги, да, їх 500 чи 205. Що може бути ще драматичніше, да? Тож, коли 500, тут можна простіше критерії встановити. А коли у вас 205 чи 210, а вам надійшло 200. Да? По-перше, вам треба правильно це зробити, для того, щоб до вас не було претензій в громаді, соціальної не було напруги. Да? А по-друге, от якщо ми з от цим всім ділом промахнемося, то податкові наслідки і для вас, і для ваших отримувачів будуть наступати. Тому у нас є з отого загального правила виключення номер раз. Но воно працює тільки, якщо ви вчините певні дії. Автоматично воно в Україні поки що не працює. Я далі поясню, чому. Так от, неважливо, цільова або нецільова благодійна допомога, але все ж таки бажано робити її цільовою, щоб саме правильно її розподіляти, да, щоб не було цих питань від Держаудитслужби про неефективне або нераціональне її використання, а не включається до оподаткованого доходу, якщо особа, яка її отримує, постраждала внаслідок збройної агресії. Да? А відповідно, вона має належним чином бути оприбуткована і розподілена за якимись правилами. Податковий кодекс говорить про те, що порядок підтвердження статусу визначає Кабмін. Але хто уважно працює із відповідним законодавством, він знає, що поки що такого порядку немає, незважаючи на те, що це норма 22-го року в податковому кодексі. Але такого порядку немає. Я вважаю, що це правильно, тому що дуже різні і особливі ситуації можуть бути на території кожної громади. І більше того, навіть на одній тій самій території вони з часом можуть змінюватися. Або для різних типів допомоги вони можуть змінюватися. І це от коли я говорила на початку тренінгу про те, що вам треба правильно зробити свої політико-формуючі документи, да, переглянути те, а як ви надаєте допомогу, отут можуть бути питання. Да, тому що, наприклад, якщо це якесь комунальне підприємство чи відділ чи управління, яке займається питанням там, відновлення чи ЖКГ, да, і ви говорите про розподіл дров або вугля, або буржуєк, да, то це один момент. Ну, для дров там і вугля там свої правила, про них зараз окремо скажу.
Але це може бути один тип постраждалих осіб. Та? Якщо ми говоримо про те, що вам надходить щось там від партнерів, там якісь гігієнічні набори, якісь там типи ліків, чи там елементарно мило, простирадла, там все що завгодно, та? То це може бути абсолютно інший тип постраждалих осіб. І отут от треба, да? Або зробити якийсь типовий документ і надати своїм підрозділам, які безпосередньо визначають таких забувачів, доручення, щоб вони затверджували, переглядали, перед вами звітували, да, щоб це все публічно обговорювалося і контролювалося. Ну, тобто, знову ж таки, єдиного правила тут немає. Наскільки ви великі чи маленькі, наскільки вам потрібна допомога, чи працюєте ви як транзитний хаб, чи самі щось робите, які у вас типи постраждалих осіб. Але саме головне, що поки цього немає, ви маєте окремим розпорядчим актом або окремим пунктом, додатком до певного розпорядчого акту це визначати. Якщо ви цього не робите, оця норма не діє. І тоді для вас залишаться тільки окремі виключення, які працюють автоматично. Що це за виключення? Зараз розкажу. Тобто у нас поки такі емоційні гойдалки. Я вам кажу, то все хорошо, то все плохо. Але насправді краще, щоб ці гойдалки були зараз. Да? І ми знайшли маленькі гірки, якими ми це все збалансуємо до того, як до вас прийде перевірка. Тому що коли ці гойдалки починаються, де у нас було останні по випадках, коли ми працювали з певними територіальними громадами вже під час перевірки, тоді це все набагато більш емоційно і з більш серйозними наслідками. Ви просили давати вам більше практичних кейсів, да, і текстів прямо в презентації. Ми вас почули. От, будь ласка, це зразок можливого рішення, да, як визначити постраждалу особу. Тут воно дуже загальне. Обов'язково, дивіться, це важливо, підпункт В, тому що інші підпункти, підпункту 177.2, вони про іншу, да? Тобто ми тут користуємося в сукупності двома новинами. Підпункт В, який нас відсилає на Кабмін, і пункт 26 підрозділу 1 розділу 20 прикінцевих і перехідних податкового кодексу, який відсилає нас до того, що ми це маємо зробити самі, поки Кабмін цього не зробив. Ну і скоріше за все, не зробить до завершення воєнного стану, тому що дуже різна ситуація в громадах. Принаймні, так, на мою думку, більш ефективніше, да, щоб кожна громада, відповідно до Європейської хартії, або кожен регіон самостійно визначав. Навіть іноді по різних напрямках і по різних типах програм. Да, тобто ми пишемо, що це от те, що робить аудиторська служба. Ефективного, прозорого, справедливого, ну і для громади це буде зрозуміло. Да? Хто тут приймає рішення? Ну, в моєму випадку, все ж таки, я раджу, щоб це була міська рада, да? Тому що це йде про розподіл майна, яке заходить у власність територіальної громади, тобто або міська рада, або рішення розпорядження начальника ВНП. Може бути така ситуація, коли міська рада ще на початку війни або пізніше, але до того, як ви приймаєте таке рішення, делегувала тобто, функції виконкому чи іншому виконавчому органу. А тоді, будь ласка, може приймати. Да? Чи можна доручити таке комісії? Ну, як на мене, краще такого не робити. Тобто, правила саме визначення постраждалих осіб має зробити суб'єкт владних повноважень. Тобто, навіть якщо він не має статусу юридичної особи, да, то це рішення не прив'язане. Да? Це може бути виконком без статусу юридичної особи, владних повноважень, бути, наприклад, департамент освіти там чи управління з гуманітарних питань, навіть якщо вони не мають статусу юридичної особи, але як суб'єкт владних повноважень, якщо таке доручення було раніше надане в рамках роботи з благодійної гуманітарної допомоги на території в умовах воєнного стану саме цьому підрозділу чи підрозділам, вони можуть самостійно приймати рішення. Якщо ви такого не робили, то краще це зробити через рішення. І от ми визначаємо, хто може бути постраждалою особою. Тут дрібно, ну, але презентацію ви всі отримаєте. Ще раз, це абсолютно невичерпний перелік. Ви можете його розширювати, додавати. Да? Тобто тут можуть бути певні особливості, в залежності від того, з якими типами допомог ви працюєте. Да? Тобто, ну, от що ми зазвичай з нашими громадами включаємо? Статус внутрішньопереміщених осіб.
Фізичні особи, які мешкали на території, де проводяться бойові дії, важливо оці та або, да? Тому може бути, що особа з цієї території перемістилася, може бути, що особа залишається на тій території, може бути багато іншого різного. Да? Тобто, причому, дивіться, важливо, і податковий кодекс це дозволяє, у тому числі до моменту отримання статусу внутрішньо переміщеної особи. Ви знаєте, да, це у нас було перші місяці після початку повномасштабної війни. А зараз це може бути у випадках, коли коливається лінія фронту або відбуваються якісь енергетичні чи техногенні, да, наслідки ситуації внаслідок ракетних обстрілів, да, коли різко територія стає непридатною на короткий час чи на більш тривалий час або небезпечно для проживання, да, іде хвиля людей. Цим людям потрібний час для того, щоб отримати статус ВПО. Да. Територія може бути по 309-му наказу не своєчасно, ну, з певним запізненням, да, внесена до переліку зони активних бойових дій або тимчасово окупована. А податковий кодекс по виключеннях прив'язаний до цього статусу. А тому отут для постраждалих осіб ви маєте всю цю штуку прописати. Це закон нам дозволяє. Ну, зрозуміло, учасники бойових дій, по гарному рахунку, їх і членів їх сімей можна не вказувати, тому що для них дуже широкий той перелік, який я згадувала. Ми зараз будемо про нього детально говорити, який працює прямо за законом. Але менше з тим, це дуже-дуже важливо, тому що якщо буде допомога, яка виходить за той широкий перелік, а таке може бути, да, тому що ми намагаємося максимально тим людям допомагати, то, ну, ви будете убезпечені, включивши їх. Да? Тобто пункти 3-4, вони охоплюються пунктом 165-154 податкового кодексу, але краще включити в перелік, тому що допомога може бути набагато ширше. Майно, яких постраждало внаслідок збройної агресії, тобто ми додаємо більш широке тлумачення, да? І це теж закон нам дозволяє. І ще от ми з громадами додавали, які належать до категорії малозабезпечених осіб, вразливих груп населення та або які перебувають у складних життєвих обставинах. Чому? Тобто це можуть бути люди, які прямо не зазнали, які знаходяться і жили, і знаходяться в тилових або там в менш небезпечних територіях. Да? Але в умовах повномасштабної війни їм зменшилися обсяги допомоги прямої та гуманітарної, яка раніше в основному на них була націлена. Зменшилися ваші надходження до бюджету, за рахунок яких ви можете реалізовувати спеціальну програму. Зменшилося або може з певними затримками йти державне фінансування. Да? Просто ви можете проаналізувати ситуацію з забезпеченням, попитом та забезпеченням на постійну роботу, да? Наприклад, проаналізувати стан безробіття. Дуже класно, дуже раджу. Працюйте з регіональними центрами зайнятості. Вони, вибачте на слові, офігезні, через них можна отримати величезну кількість інформації. Наприклад, по динаміці того, що от в Харківській області за період повномасштабної війни, яка кількість людей отримала соціальну, тобто тимчасову роботу, да, тобто через ці громадські роботи армія відновлена, стала одним з найбільших платників податків на території, да, тому що змінилися правила реєстрації безробітними. Дуже багато людей на території не реєструються зараз як безробітні. При цьому, да, це нерелевантний показник, тому що він обумовлений зараз не тим, що більше стало робочих місць, да, вони можуть скорочуватися, а воно обумовлено тим, що змінилися якби умови реєстрації, наслідки такої реєстрації. Да, тому тут можна різними. Ну, тобто, це для прикладу. Ви можете проаналізувати свою ситуацію, обґрунтувати. Головне, щоб це було обґрунтовано і підкріплено якимись цифрами, якимись висновками, доповідними записками керівників ваших підрозділів, там, дослідженнями стану охорони здоров'я, ну, що завгодно, цільовими програмами по роботі з молоддю, ну, що завгодно, безбар'єрними напрямками. Тобто, але, ну, воно має бути обґрунтовано. Тобто, якщо ви це зробите, будь ласка, 177.8, ваш пункт, все буде працювати. І дуже важливо, багато громад визначають у цих постраждалих осіб, але не роблять наступний крок. Я про нього вже згадувала. Да, оце правило, воно класно працює, якщо у вас допомоги рівно стільки, скільки вам потрібно на території тут і зараз. Да? Тобто, її вистачає для кожної з цих категорій. Але
навіть в абсолютно різних умовах, як кажуть, якби це цинічно не звучало, хтось завжди буде рівнішим, да? Хтось менш рівний. І от другий крок. У разі, якщо отриманої гуманітарної благодійної допомоги недостатньо для задоволення потреб постраждалих осіб, визначених у пункті попередньому, да, то мають бути визначені критерії, як розподіляється. Ну, наприклад, тоді в першу чергу там особам поважного віку, багатодітним сім'ям, да, сім'ям, де там член сім'ї перебуває, там мати чи батько, чи один з дітей перебувають там в зоні активних бойових дій, є військова служба. Ну, тобто, знову ж таки, немає ніяких загальних правил. Ця норма, як на мене, зараз реалізована повністю по Європейській хартії місцевого самоврядування. Законодавець дав нам можливість, спосіб, але те, як це має бути здійснено, воно має бути адаптовано максимально до потреб вашої території тут і зараз. Тому, по-перше, такий документ має бути, якщо ви хочете, щоб він застосовувався до вас. По-друге, ви можете його кожного разу переглядати, адаптуючи до відповідної ситуації. Другий момент. Хто є постраждалою особою за кордоном? Тут автоматично. 27-й підпункт, пункт підрозділу 1 прикінцевих і перехідних податкового кодексу. Не лякайтеся, поки що тут зроблені виключення тільки до 22-го та 23-го року. Але ви пам'ятаєте, що в сенсі ПДФО фізична особа податкова резидент України звітує за попередній бюджетний рік до 1 травня року, що слідує за звітом. Тобто, грубо кажучи, сьогодні останній день, коли можна прозвітувати за 23-й рік. Тому навіть якщо ваші мешканці, ваші близькі, рідні зараз перебувають і в 24-му році за кордоном, да, в зв'язку з отриманням тимчасового прихистку, то ви звільняєтеся. Ні, ця особа звільняється від оподаткування. Я думаю, що для 24-го року зроблять таке саме, таку саму прилагацію, внесуть відповідні зміни, ну, для цього ще повно часу. Але тут дуже важливо, у даному конкретному випадку звільняється від оподаткування, але не завжди звільняється від звітування. Да? Тобто, якщо по інших показниках така особа зобов'язана подавати декларацію про майновий стан і доходи, не лякайтесь, податкову декларацію, це не пов'язано з антикорупційними деклараціями, там інше, там ми не звітуємо про таку допомогу, взагалі не показуємо її. Да, то він має подати і звичайну декларацію, тобто і в звичайній декларації він має відобразити цю допомогу. Тому пояснювати це своїм мешканцям. Ну, якщо у вас є такі члени сім'ї, потурбуйтеся про те, щоб все було зроблено правильно. А тепер те, що я говорила: якщо у вас немає визначення постраждалої особи, то до вас автоматично в цій частині застосовуються тільки ось ці норми. Не підпадає під оподаткування ПДФО допомога, отримана благодійниками фізособами. Зараз на цьому слайді ми говоримо про ваших волонтерів, фізичних осіб, або якщо ви самі є такою особою, збираєте кошти, щось закуповуєте і передаєте. Зверніть, будь ласка, увагу. З минулого року ця норма працює дуже жорстко. І в тому числі у разі виникнення спірних питань в судовому порядку, це питання розглядається також. Це ми вже говоримо про адміністративні або кримінальні правопорушення, в тому числі порушення митних правил. Але зараз про податки. Так от, не підпадає під оподаткування ПДФО, отримана благодійниками, фізособами допомоги. Якщо така особа внесена до реєстру волонтерів, надає благодійну допомогу в перелік тих, кому можна, в розмірі, який фактично використаний або для придбання цієї допомоги, або на відшкодування документально підтверджених витрат, пов'язаних з наданням зазначеної допомоги. Третє, це про що? Грубо кажучи, такий благодійник завіз для ЗСУ автомобіль. Автомобіль від кордону треба доставити до отримувача. Ну, або не прямо, да, до
там військових, да? А для, ну, десь там, де військові заберуть по території України. От бензин, передача там з повним баком, або, наприклад, автомобілі часто заводять, завозять не в дуже гарному стані, або в кольорі, який не можна використовувати, да, на передовій. В такому випадку його там треба ще дотехнарити, да, щось у ньому поміняти, перекрасити. От всі ці витрати така особа має фіксувати, зберігати всі чеки, там всі акти виконаних робіт. І в такому випадку все, всі кошти, які вони зібрали на ці витрати, вони будуть оподатковуватися на ПДФО. Якщо одна з цих трьох умов не дотримана, така особа буде сплачувати податки. Тобто, якщо волонтер працює неправильно, він рано чи пізно потрапить під те, що йому доведеться заплатити 18,5% ПДФО. Ці норми застосовуються, вони були прийняті пізніше, вони були прийняті, якщо я не помиляюся, 2 серпня 2022 року, але вони застосовуються заднім числом і переднім числом. Да? Тобто вони застосовуються як назад. Тобто, якщо особа, грубо кажучи, забула в 2023 році внестися, а активно при цьому працювала в 2023 році, якщо вона зареєструється в 2024 році, то для неї ця індульгенція буде застосовуватися і для 2023 року. І так само вона буде застосовуватися на наступний рік, але не пізніше 31 грудня року, в якому буде завершений воєнний або надзвичайний стан. Тому, знову ж таки, це дуже важливо. Якщо ви працюєте з такими волонтерами, перевіряйте, будь ласка, чи належним чином вони зареєстровані. На жаль, я далі буду це показувати в судових кейсах, цього дуже багато. Оця надмірна довіра. Знаєте, що ми, ну, на жаль, більшість наших територіальних громад знаходиться в такому стані, коли не дуже хочеться, не дуже можеться, скажімо так, крутити носом. Да? Ми готові приймати типу будь-яку допомогу. Але якщо ви зайдете в єдиний державний реєстр судових рішень, ви побачите ситуацію, коли громада була втягнута, або виконавчий орган був втягнутий у випадки, коли вони довірилися, не перевірили, і потім і в митних справах фігурували, і, на жаль, в інших справах фігурували. Тому все це перевіряйте. Працюєте з неприбутковою організацією? Не постидайтеся запитати в неї статут, останню редакцію, якщо вона не оприлюднена на сайті. Да? Або навіть якщо оприлюднена, прям письмово через електронну пошту запитайте, а це остання версія, заскріньте собі, да? Тобто має бути основна діяльність. Перевірте, чи така організація внесена в реєстр неприбуткових. Перевірте, чи ви внесені в реєстр неприбуткових. І так само, коли ви працюєте з волонтером, попросіть його надати витяг, зберігайте всі ці речі. Це про те, що я раніше говорила, ведіть у цей облік, зберігайте цей паперовий слід. Я розумію, що це складно, але і ми маємо зрозуміти логіку законодавства. І, на жаль, вона підтверджується конкретно, дуже критично підтверджується судовою практикою. Там, де є питання спрощення, звільнення від оподаткування, від акцизів, від мита, особлива спрощена процедура, там завжди виникає ризик зловживання. Це завжди в умовах надзвичайного стану чи в умовах воєнного стану за всю історію людства. Завжди знаходяться люди, які не витримують спокуси цим скористатися. І, на жаль, єдиний державний реєстр судових рішень показує, що це не останнє закручування гаєк. Дуже багато негативної судової практики. Не можна сказати, що це якийсь критичний відсоток, але він досить високий. Тому, отже, це про волонтерів. Тепер те, що стосується вас, да, бо я розумію, що тих, у кого не було цих переліків постраждалих осіб, у вас вже 15 хвилин, поки я про це вещаю, глаз дергається. Так от, якщо у вас немає цього переліку постраждалих осіб, норма, яка застосовується до вас, да, коли ви не зобов'язані оцей поіменний вести облік для цілі оподаткування, ну, краще його якимось чином вести, принаймні з моменту, коли ми по 953 постанови повернули, да, звичайні всі обліки. Але це той випадок, коли ви, як податковий агент, не зобов'язані це фіксувати. Отже, не підпадає під оподаткування ПДФО допомога, виплачена благодійникам на користь учасників бойових дій або членів їх сім'ї. Я не буду зараз все перераховувати, норми є, презентацію
побачити на наших ресурсах, перевірити все з кодексом і з роз'ясненням податкової за мною ви себе зможете, да, щоб не боялися, що я там щось вам зробив. Наступне. Працівників підприємств, да, які безпосередньо залучалися. Да, це у нас прифронтові території, це у нас випадки, коли з інших регіонів їздять, да, більш віддалених, да, до лінії зіткнення, до прифронтових, да, які допомагають дуже часто по роботі, ми таке знаємо, або на користь членів їх сімей, фізичних осіб, які мешкають або мешкали на території населених пунктів, де проводилися або проводяться бойові дії, або які вимушено покинули, військовослужбовців, резервістів, інших подібних осіб, да, які не були безпосередньо, які не мали статусу ВД, да, але які зазнали поранень, контузій, або які загинули, або які попали безвісті, немає тут тих, хто потрапив в полон. Да, тобто цей статус опущений, це якраз до переліку ваших постраждалих осіб, якщо ви допомагаєте таким особам або їх родинам. Ви співпрацюєте з регіональними центрами поводження з полоненими, або на користь членів їх сім'ї. Хто такі члени сім'ї? Тут є окреме визначення, воно є безпосередньо в цьому пункті податкового кодексу. Тому, будь ласка, всі ваші служби, які працюють з цією допомогою, мають це чітко розуміти. І бажано, оскільки ви бачите, тут норма на нормі, виключення з виключення, перехід на перехід. Вам складно з цим розібратися, а ви маєте спеціальні знання і навички. Да, ви вмієте працювати з таким масивом інформації. Зрозумійте, як складно працювати вашим мешканцям чи людям, які можуть потребувати цієї допомоги. Тому робіть от такі прості роз'яснялки, або хоча б, от я показувала приклади на початку тренінгу інших громад, хоча б давайте посилання на кодекси, щоб ваші мешканці могли розібратися. Але і тут не все так просто. Коротке тестування. Як ви думаєте, по цих категоріях чотирьох отримувачів, чи є обмеження по сумі допомоги, яка кодексом передбачена для таких отримувачів, якщо ви їх не вносите в перелік постраждалих осіб? Давайте трохи рухамо, бо я розумію, що ми вже довго, складно, багато інформації. Тобто, якщо ви думаєте або ви знаєте, та, що обмеження по сумі встановлено податковим кодексом, поставте плюсик. Якщо думаєте, що немає достатньо цього переліку, поставте мінусик. Якщо думаєте, що це залежить від обставин умов надання допомоги, поставте знак питання. Буду вам дуже вдячна за відповідь і заодно подивимося, чи ви ще живі, чи у вас вже вся ця інформація накрила хвилею? Так, знову думки розділилися, плюсики, мінусики, питання, плюсики, мінусики. Дуже дякую всім, хто активно приймає участь. Мені це дуже важливо, щоб знати, як працювати з цією інформацією. Так, окей, дякую вам. Я думаю, достатньо. Більшість відповіла правильно, залежить від умов, насправді. І давайте подивимося, що нам про це говорить податковий кодекс. Так от, якщо у вас ці люди не внесені до того переліку постраждалих осіб, да, то тут по сумі ми регламентуємося саме нормами податкового кодексу. Без обмеження по сумі у нас для першого випадку УБД та члени їх сімей, волонтери, поранені, загиблі, контужені військовослужбовці або члени їх сімей для закупівлі певних засобів захисту, лікарських засобів, предметів особистої гігієни, продуктів харчування, предметів речового забезпечення, товарів, робіт та послуг, визначених Кабміном. Оце той перелік, який я згадувала, кабмінівський, та, по якому автоматично працюють оці норми податкового кодексу, якщо ви не визначили постраждалих осіб. Тут без обмеження по сумі в даному випадку. І так само для тих працівників, які залучені до забезпечення потреб оборони, да, грубо кажучи, наприклад, для тих, хто зараз будує захисні споруди в прифронтовій зоні чи другий, третій пояс, да, оборони,
або ВПО, переміщені з зони бойових дій, якщо вони зареєстровані. Да? Це те, про що я говорила. Що для ургентних випадків вам краще мати перелік постраждалих, тому що потім, коли будуть перевірки, а у вас ВПО, ви їм роздавали продуктові набори, а ця людина не зареєструвалась, не цільова, не ефективна. Тобто, але для таких осіб без обмеження по сумі. Допомога на лікування, медичне обслуговування, в тому числі оплата, вартість компенсації лікарських засобів, донорських компонентів, оздоровлення, реабілітація. Тут все без обмеження по сумі. Але не без обмеження по строку, якщо ви не даєте грошові кошти. У багатьох територіальних громадах є спеціальні цільові програми, да, ви знаходите ресурси або знаходите донорів, приватних чи проєкти міжнародної технічної допомоги, які фінансують ваші цільові програми. І це дуже правильно. Ми зараз багато працюємо з такими цільовими програмами по програмам комплексного відновлення території територіальних громад. Сподіваємося, зможемо це зробити і в регіональних програмах тих областей, да, де ми працюємо над комплексними програмами відновлення регіонів. Але в даному випадку є обмеження 12 місяців і 24 місяці. Далі є спеціальний порядок продовження цих строків. Тому, якщо ви надаєте саме грошові кошти на придбання, ви маєте контролювати строки реалізації. Я не буду детально зупинятися на тому, як продовжувати ці строки. В податковому кодексі все просто написано, є купа податкових роз'яснень, але звертайте на це увагу. І не включаються до оподаткованого доходу гуманітарної або благодійної допомоги у сумі, що сукупно протягом звітного податкового року, тобто ми говоримо тупо про календарний рік, не перевищує 500 розмірів МЗП з мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня відповідного року для відновлення втраченого майна на житлові, соціальні, побутові та інші потреби згідно з переліком, що визначається Кабміном. І тут, я думаю, у вас опять похолоділо серце, тому що у багатьох є комісії з компенсації, і дуже в багатьох випадках, коли знищене, да, зруйноване майно, виникає питання про те, що сума компенсації, сума сертифікату чи грошових коштів, вона перевищує цей розмір. І тут, звісно, опять починаються нерви. Я розумію, під кінець, тому я зробила більше руханок вам. Давайте ще раз встрепенемся. Як ви думаєте, оце обмеження податкового кодексу поширюється на випадки роботи комісій, таких з компенсації, чи воно стосується чогось іншого? Це складне питання, його не часто задають, тому не бійтеся. Тут промахнутися, знову ж таки, це виключно для мене, щоб я орієнтувалася, що як вам розповідати. Ага, ну тут вас уже нічим не налякаєш, абсолютно всі правильно відповідають, що ні. Насправді абсолютно правильна відповідь. Це обмеження не стосується. Чому? Тому що то державна програма, це не благодійна і не гуманітарна допомога в розумінні кодексу податкового. Да, це скоріше про ті випадки, коли такі кошти надаються або приватними донорами або по спеціальним додатковим цільовим програмам, які фінансуються такими приватними донорами чи благодійними організаціями, чи міжнародними організаціями. Але знову ж таки, навіть для тих випадків є повне обмеження, тому це інша ситуація, да? Цього не треба боятися. І обов'язково зверніть увагу, не підпадає під оподаткування ПДФО, тобто тут не треба. Да? Якщо в чому прелість цільових програм, які фінансуються за рахунок програм проєктів МТД? Це те, що ми зараз працюємо по програмам відновлення. Така допомога, тобто навіть якщо йде фінансування за рахунок спеціальної цільової програми, да, вона не підпадає під цей під оподаткування ПДФО. Да? Тобто тут можна вільно працювати. Да? Але це має бути або донор, визначений Кабінетом Міністрів України, ну, наприклад, той же ЮНІСЕФ, той же ООН,
В деяких регіонах працюють вони, скелять вікна, там допомагають відновити майно. Да, це окремі програми, крім програм державних компенсацій або ще якісь надають речі. От у них прям є окремі такі програми. Ви можете зайти на сайт Верховної Ради, подивитися. Тобто, це не підпадає під оподаткування ПДФО. Дивіться, ми працюємо вже 2 години. Я так знала, що ми не вкладемося, бо дуже хотіла все вам детально розказати. У нас залишилося, по-перше, порушення, да, це кримінальні, адміністративні, митні, податкові, про які я хотіла розказати з судовими кейсами. Мені на це треба десь хвилин 20, може до півгодини. І ще питання, які є в чаті, і те, що ви просили, щоб питання додатково вам нагадали по обліку. Давайте проголосуємо в чаті, що ми робимо. Я не буду розповідати про правопорушення. Ви самі це почитаєте з презентації і з тих судових кейсів, на які я тут посилалася, ну, бо самі походите по реєстру судових рішень. І зараз тоді Таня вам розповідає про бухоблік, а я поки читаю свої питання з чату, і після Тані, тобто ми ще півгодини працюємо. Ми таки попереджали, що ми будемо десь 2,5 години працювати. Або я вам розповідаю про відповідальність, а потім ми дивимося питання в чаті, і Таня розповідає про бухоблік, але ми тоді будемо ще годину, не там 20-30 хвилин працювати. Напишіть, будь ласка, в чаті, як вам краще. Нагадую про те, що у нас ведеться запис. Да? Ті, хто зараз не може вже до кінця добути, ви можете проголосувати, ми вашу думку врахуємо, ви потім подивитеся запис. Будь ласка, ваша думка, як краще? Короткий варіант, тобто не говоримо про порушення. Да, вже всі втомилися, про порушення тоді я не буду розповідати. Да, всі вже, я бачу в чаті, поки 4 людини написали, просять уже короткий варіант. Пишіть просто короткий чи довгий, щоб ми розуміли. Перший, хто сказав довгий, так, короткий, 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 довгий, короткий. Давайте ще трошки, бо все, ну, більшість за короткий варіант. Все, я тоді не розповідаю вам про порушення. Пішли знову довгий, короткий. Давайте тоді зробимо таким чином. Є і про короткий, і про довгий. Давайте зробимо тоді таким чином. Зараз Таня розповідає про бухоблік. Да? Я дивлюсь тим часом питання в чаті. Ми йдемо по короткому варіанту, а потім я для запису, да, для того, що буде розміщено на ресурсах, розповідаю про відповідальність, а ви можете вже не бути в чаті, ну, не бути на тренінгу, а подивитися цю частину потім в запису. Давайте зробимо таким чином. Так, тоді, будь ласочка, Добре, твої так. питання, а мені закиньте, будь ласочка. Дуже дякую. На І пошту запис розсилатися не буде. Ще це раз, я він вже буде писала в розміщений. чаті, Ну, на так. жаль, знову Так. запитують. Тому Насправді. записи розсилатись не будуть, буде на ресурсах програми «Добро» і на ресурсах Асоціації об'єднаних територіальних. Так. Насправді в чаті у нас всього 2 питання: одне до мене, одне до Віри. Те, що Віри, я тобі вже його перекинула. В будь-якому разі, поки ти трішки перепочинеш, видихнеш, подивишся своє питання, я тоді зараз, по-перше, хочу опрацювати свої питання, які ви мені поставили при реєстрації, і те питання одне, яке було мені в чаті по обліку, також я опрацюю. І хочу звернути вашу увагу, що ви при реєстрації писали також до мене щодо бухобліку загальні питання, ну, тобто, які звучали, типу, як обліковувати благодійну допомогу, як обліковувати гуманітарну допомогу. Я вам в чат скинула посилання на свій вебінар, який я проводила щодо обліку благодійної та гуманітарної допомоги. То, хто не був присутній, я дуже раджу його переглянути, і я сподіваюся, що саме там ви знайдете відповіді на свої запитання. Ну, тепер ті запитання, які ви мені ставили при реєстрації. Одразу 2 запитання схожі. Як обліковувати гуманітарну допомогу, яку передається населенню, електрочайники, ліжка, постільна білизна, побутова хімія тощо? І друге запитання – облік благодійної допомоги за кордоном від громадян України, які проживають за кордоном і яке проходить транзитом.
Ну, перш за все, я хочу вам нагадати, що наша славнозвісна постанова 202, яка мала послаблення щодо обліку благодійної допомоги, вона втратила чинність. Я про це дуже докладно розповідала якраз на своєму тренінгу, посилання на яке я вам скинула у чат. Утім, якщо через вас гуманітарна або благодійна допомога проходить лише транзитом, тобто її призначення і кінцевих набувачів чітко визначив донор або благодійник, то таку допомогу вам брати у склад активів абсолютно немає сенсу. Тож таку допомогу потрібно обліковувати лише на позабалансовому субрахунку 0,21. Цей субрахунок у нас називається активи на відповідальному зберіганні розпорядників бюджетних коштів. Тобто в такому разі ви відповідаєте виключно за отримання, по-перше, такої допомоги за її збереження і передачі її кінцевим набувачам. Тож брати її в склад активів не потрібно. Наступне запитання: якою законодавчою базою керуватися міській військовій адміністрації, якщо вона є отримувачем благодійної гуманітарної допомоги для подальшої передачі, та як правильно обліковувати надану благодійну гуманітарну допомогу для подальшої передачі? Щодо законодавчої бази, вам і Віра докладно про це розповідала. Я на своїх тренінгах основним є закон про благодійну діяльність благодійної організації та закон про гуманітарну допомогу. І також, що стосується бухгалтерського обліку, ви застосовуєте при прийнятті благодійної або гуманітарної допомоги все законодавство, яке стосується бухгалтерського обліку. Щодо обліку, все залежить від того, чи наділена ваша військова адміністрація при цьому функціями саме розподілу такої допомоги? Тобто, чи вирішуєте ви самостійно, кому саме далі ця допомога буде передана? Якщо так, то таку допомогу слід взяти на баланс. Але майте на увазі, що для обліку такої допомоги, тобто допомоги, яка точно буде передана іншим установам, організаціям, населенню, підприємству чи комусь ще, то таку допомогу ви обліковуєте на спеціальному субрахунку 1815. Цей субрахунок так і називається «Активи для розподілу, передачі і продажу». І, до речі, на цьому субрахунку слід обліковувати активи для подальшої передачі незалежно від їх статусу. Тобто тут ми обліковуємо і запаси, і необоротні активи. Якщо це основний засіб, якщо це якісь дрібні запаси, в будь-якому випадку, якщо ми будемо передавати їх далі, то зараховуємо саме на рахунок 1815. Також хочу зауважити вам і нагадати, що в такому разі ви цю допомогу маєте показати за кодом доходів 250-20-200, не 250-20-100, бо ця допомога в нас не належить для нашого використання, а передбачена для подальшої передачі. І також нагадаю, що в цьому разі ви обов'язково маєте подати до органу казначейства довідку про надходження в натуральній формі. Якщо ви на позабаланс, як і у попередньому запитанні, це було на 0,21 субрахунок ставити, довідку подавати не потрібно. А якщо ми беремо на баланс, хоч і на субрахунок 18,15, то в такому разі обов'язково ви подаєте довідку про надходження в натуральній формі, щоб орган казначейства міг відобразити доход від отриманого вами майна. Наступне. Ну, а якщо ще про вашу також військову адміністрацію, якщо ж ви не маєте права розподілу, ну, тобто ви виконуєте роль лише транзиту, і кінцевих набувачів вже чітко визначив благодійник або донор, який надав таку допомогу, то знову ж таки ви її собі на облік не берете, а відображаєте лише на позабалансовому обліку на субрахунку 0,21. Наступне питання: чи можливо прийняти гуманітарну допомогу без актів приймання передачі? Так, це можливо, тому що акти приймання передачі комісія вашої установи, яка приймає благодійну або гуманітарну допомогу, має повне право скласти в односторонньому порядку.
Про це свідчить у нас і пункт 5 розділу 2 наказу 818, і аналогічну норму щодо запасів містить пункт 4 розділу 2 наказу 431. Ну, тобто, нагадаю, 818 – це до форм обліку основних засобів, а 431 – це до форм обліку саме запасів. І саме в цих пунктах написано, що акт може бути складений в одному примірнику. Хто складає цей акт? Цей акт складає комісія, яка приймає товарно-матеріальні цінності. І, звісно, такий акт слід затвердити керівником тієї установи, яка приймає на облік благодійну чи гуманітарну допомогу. Тобто так. Той, хто вам передає благодійну і гуманітарну допомогу, може навіть без актів це оформити, а тоді вже ви оформлюєте це самостійно. Далі. Яка процедура оприбуткування авто, яке далі належить подальшій передачі? Ну, знову ж таки, якщо в нас достеменно відомо, який саме організації чи кому надалі буде передано це авто, ви відображаєте його тільки на позабалансі. Брати на баланс його не потрібно. Якщо ж ви будете вирішувати, тобто ви маєте право розпоряджатися, що робити далі з тим майном, але якщо ви точно знаєте, що воно буде не ви будете їм користуватися, будете передавати, тоді знову ж таки на субрахунок 18-15, тобто активи для подальшої передачі. Далі, порядок прийняття на баланс сільської ради матеріальних цінностей від громадських організацій. Тут знову ж таки все залежить від того, який статус саме у вас. Якщо ви кінцевий набувач цих цінностей, то ви їх берете собі на облік за відповідними субрахунками. Тут уже будуть у нас субрахунки основні засоби, запаси, ну, в залежності від того, яке майно ви отримуєте. Ну і знову ж таки, якщо ви будете передавати, то все залежить від того, чи знаєте ви вже точно, кому ви будете передавати. Якщо ви тільки транзит, 0,21 рахунок поза баланс. Якщо ви будете ще вирішувати, кому це майно буде належати, берете його на 18-15. Так, і запитання з чату. Допоможіть розібратися. Військова адміністрація отримала благодійну допомогу у вигляді ноутбуків, аптечок, принтерів, прапорів, значків, яку звітність повинна здати щодо обліку такої благодійної допомоги. Ну, дивіться, я на своєму тренінгу точно розповідала, і в мене були прям слайди. Ви маєте це відобразити як у бюджетній, так і у фінансовій звітності. І по тому посиланню, яке я в чат скинула на свій тренінг, там прям я прописувала кожен рядок, який ви маєте заповнити в кожному виді такої звітності, якщо ви є отримувачем благодійної та гуманітарної допомоги. Тож, будь ласка, можете переглянути це питання і знайдете відповіді. І також я хотіла ще по запитанням усе декілька слів сказати про допомогу ЗСУ, дуже коротко, це те, про що Віра вам уже розповідала, що дійсно ви як бюджетні установи, ну будь-яка бюджетна установа, орган місцевого самоврядування, військова адміністрація, не можете бути благодійниками. Тобто не може бути і мови про те, що ви закупите товарно-матеріальні цінності і як благодійник передасте їм якомусь підрозділу ЗСУ. І що стосується цільових програм, так само на сьогодні не передбачена можливість саме придбання товарно-матеріальних цінностей та передачі їх якимось підрозділам ЗСУ, навіть якщо у вас буде така цільова програма. На сьогодні чинним законодавством передбачено лише передача субвенцій. Тобто ви можете дійсно, цільова програма у вас може бути допомога ЗСУ, але вона буде передбачати виключно кошти субвенції, які ви передасте до державного бюджету, а вони вже їх застосують для підрозділів ЗСУ. Тож на сьогодні це питання врегульовано саме таким чином, і ніяких других шляхів для купівлі і передачі товарно-матеріальних цінностей на сьогодні ми, на жаль, з вами не маємо, тому тільки субвенція, ніяких інших шляхів. У мене начебто по запитаннях все. Я тоді передаю зараз слово Вірі. І також я хотіла зауважити, що через декілька хвилин я
хочу скинути в чат форму зворотнього зв'язку. Це буквально 2 хвилинки. Приділіть цьому, будь ласка, щоб ми наші заходи могли робити ще кращими для вас. Все, тоді передаю слово Вірі. Дякую, далі. Це вже прохання особисте від нас, тому що за цією формою зворотного зв'язку оцінюють нашу роботу, наскільки ефективним буде наш тренінг. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви цю форму заповните. Але у мене якраз питання з чату про те, чи всю гуманітарну допомогу, яка зараз надходить, треба обліковувати в АСГД, в автоматизованій системі отримання гуманітарної допомоги, і чи де закінчується межа. І якраз про оце питання, те, що по допомозі військовим, в умовах відсутності закону, на який чекає місцеве самоврядування, те, про що говорила Таня, якраз є випадок, він не прямо пов'язаний з муніципалітетом, але один з тих прикладів порушення митних правил. Де дуже чітко видна процедура, як товарно-матеріальні цінності, які передаються підрозділам ЗСУ, військовим частинам, як вони відображуються, наскільки це досліджується, наскільки це важливо, щоб ви розуміли, якщо це саме йде за рахунок певних коштів, коли виникають певні неприємності. Тому я повернуся до демонстрації презентації. І давайте про це поговоримо, але поговоримо в комплексі. Я буду намагатися максимально швидко. Які види відповідальності, які взагалі можуть бути наслідки за порушення? В першу чергу, це кримінально-адміністративна відповідальність. У нас є 5 випадків. Вас, нас з вами в контексті нашого тренінгу цікавлять зараз тільки 2, тому що 3 наступних стосуються питань, як вас перевіряють, і там вже санкції, які застосовуються до контролюючих органів. А ми з вами говоримо зараз про нашу з вами діяльність. Тому перше, це використання гуманітарної допомоги не за цільовим призначенням. Тут може наступати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, і використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. В звичайних умовах тут від того, яка буде наступати відповідальність, залежить від суми, але в умовах воєнного стану. Там не від суми, там одразу якби є питання. Зараз ми про це все поговоримо. Тому оце 2 самих важливих моменти. Очевидно, що гуманітарна і допомога і благодійна допомога не можуть використовуватися з метою отримання прибутку. Тут Кримінальний кодекс прирівнює все, і безоплатно передану, і благодійну, і гуманітарну. Тобто, як тільки це пішло на продаж, як тільки це пішло навіть не на прямий продаж, а під компенсацію, наприклад, вам донор приватний щось надає, а умовою надання такої допомоги, ви йому, ми тоді тобі дозвіл, або ми тобі рішення про технічні по виготовленню технічки по землі, наприклад, чи щось ще таке. От як тільки це пішло, це прирівнюється до використання гуманітарної допомоги вже під якимись умовами або з метою отримання прибутку, і це буде кримінальна відповідальність. Якщо ми говоримо не за цільовим призначенням, що це таке, ми зараз поговоримо. Тут буде або адміністративна, або кримінальна, і шалені митні або податкові наслідки. Але як це буде кваліфікуватися, буде залежати від суми, від обставин справи, цивільно-правові наслідки. Очевидно, робота ціні, очевидно, робота з донорами. Очевидно, що донор може витребувати таку допомогу назад, тобто право донора витребувати передбачене, і є якби. Право долара витребувати назад передбачено законом про благодійну діяльність 5073, а він поширюється і на гуманітарну. Тобто, якщо донор контролює бачення цільове призначення, він може вимагати повернення назад або передачу іншій особі, яку він визначить. І закон про гуманітарну говорить про можливий ризик повернення. Особливо критично для роботи з валютними цінностями. Має бути використано тільки в той строк, в який це передбачено донорською угодою. Навіть якщо, наприклад, вам зайшли гроші в іноземній валюті, була курсова різниця, ви отримали плюсик або отримали якісь відсоточки за те, що ці кошти були розміщені, поки ви готувалися до їх використання. Все рівно це має бути в рамках угоди. Якщо угода за закінчилась, тут слідкуйте дуже уважно. Ви маєте з донором її продовжити листом, електронним листом, допомогою до договору, меморандумом, чим завгодно, але це прям критично важливо. І якщо до
інших видів допомог може бути, то для валютних цінностей це прямо передбачено податковим кодексом, тому за цим слідкуйте дуже уважно. Правильність визначення отримувача та набувача. Я нагадую вам, що для благодійної допомоги ми маємо кожного разу це узгоджувати з донором. Для гуманітарної допомоги з 24 січня, да, у нас є можливість як змінювати отримувача, так і самостійно визначати набувача або з повідомленням донору, або без такого повідомлення. Тепер, що стосується митних правил. Адміністративна або кримінальна відповідальність. Да, хоча воно йде за правилами Митного кодексу, але це розглядається або в порядку КУпАП, да, за правилами адміністративного судочинства, суд першої інстанції звичайний, потім апеляційний, звичайний, да, регіональний. І адміністративні відповідальності, нагадую вам, що рішення апеляційної інстанції є остаточним, підлягає негайному виконанню, оскарження не підлягає. Ну і по кримінальній там зрозуміло. Що тут може бути? Визнання товару ввезеним з приховуванням від митного контролю або з ухиленням від сплати митних платежів. І тут цільове призначення може впливати на це формулювання. Конфіскація товарів або завжди, або може бути по окремих випадках, ми зараз про них поговоримо, за рішенням суду. І сумасшедші штрафи. Да? Якщо ми говоримо про порушення митних правил, то там в залежності від того, хто постачає, від 30 до 50 до 100% – це дискреція суду. Якщо ми говоримо про постачання від юридичної особи, це однозначно 100% штраф в розмірі того товару. Ну і зрозуміло, що по кримінальних у нас може бути також позбавлення волі. Що важливо, ми зараз будемо говорити про практику, яка сформована по тих правопорушеннях, які були допущені до 1 квітня, да, коли у нас в безальтернативному порядку набули нові правила митного оформлення більшості випадків гуманітарної допомоги, да, для медичних товарів. Це 1 березня, коли для було введено особливу процедуру. От тому вона стара, але по ній дуже чітко можна змоделювати, які будуть наслідки, і хто буде відповідати за це зараз. І, на жаль, те, що я вам буду говорити, воно вам дуже сильно не сподобається. Це якраз та ситуація, коли треба, ну, дуже уважно, дуже ретельно працювати з політико-формуючою процедурою, з донорами, з перевізниками, з благодійними організаціями. Я прямо зараз буду на пальцях, на конкретних кейсах показувати, як це впливає драматично. Да? Ну і податкові наслідки. Зрозуміло, що якщо визнається судом порушення, це або оподаткування митним ПДВ або просто ПДВ, це ПДФО, це податок на прибуток підприємств. Тобто, якщо ви програли справу, всі податкові наслідки обрушуються на вас додатково цілою стіною. Отже, що таке нецільове використання? Це, здавалось, де нецільове використання, да, де питання про облік гуманітарної допомоги. А тепер дивіться, що каже нам закон. Закон нам говорить про те, що задекларована гуманітарна допомога, щодо якої не подано звіт протягом 90 календарних днів з дати внесення інформації про митне оформлення, вважається такою, стосовно якої відсутній облік щодо отримання та цільового призначення та використаної не за цільовим призначенням. Тобто законодавець, давши вам спрощений порядок декларування і звітування, давши електронну систему, одночасно встановлює дуже жорстку міру покарання. Да? Вона буде полягати в тому, що якщо ви не облікували або не прозвітували у встановлені строки, автоматично за законом така допомога вважається використаною не за цільовим призначенням. І оці всі наслідки – митні, податкові, адміністративні, кримінальні – вони просто будуть наростаючим підсумком. Причому, якщо раніше така відповідальність в більшості порушень митних правил покладалася на декларанта, да, це дуже часто був перевізник або голову, да, якого ми просили, то ви пам'ятаєте, зараз вся гуманітарна допомога, яка надходить на адресу територіальної громади, декларантом є орган визначений. Да? Це от знову ж таки повертаємося до початку тренінгу, чому вам критично важливо
правильно відпрацювати весь цей порядок, визначити уповноважених осіб, визначити, хто декларує, хто контролює, хто подає звіти, да, і оцей порядок контролю встановити, да, тому що може людина там захворіти, піти в відпустку, просто втомитися, щось забути, не подати. І тоді ви маєте підстрахувати, да, якщо це ваше там КЗ, то орган до сфери, виконавчий орган до сфери управління, якого належить. Або якщо це комісія, да, то комісія. Якщо це виконком чи якась людина виконкома, тобто, ну, щоб був цей подвійний контроль, щоб просто людський фактор не спрацював. Те саме, будьте, будь ласка, уважні, стосується допомоги, да, щодо яка була ввезена за проміжними правилами між 1 грудня та 31 березня. Ви мали до 31 березня подати такі звіти. Якщо не подали, ті самі правила застосовуються. Зверніть увагу, тут не помилка, десь вказано порядок, десь вказано постанова. У нас в 953 постанові дуже багато правил безпосередньо в тілі постанови, а десь безпосередньо в порядку, тому це треба дуже правильно визначати. Ну, неналежний порядок обліку розподілу гуманітарної допомоги, зрозуміло, відсутність порядку визначення осіб постраждалими. Да? Тобто, якщо ви підпадаєте під 165.1.54 чи під 165.1.56, то перелік постраждалих не потрібен. Якщо не підпадаєте, да, то тоді має бути оцей перелік постраждалих осіб. Ну і про грошові кошти, про порядок контролю я вам вже сказала. Дивіться, дуже важливо. Це стосується громадських організацій, благодійних фондів, приватних донорів, волонтерів та фізичних осіб, міжнародних організацій, ваших партнерів, які в такому статусі працюють, розподіляючи потім допомогу по Україні. Крім отих санкцій, про які я буду говорити далі, тих покарань, додатково такі особи втрачають можливість використовувати автоматизовану систему гуманітарної допомоги. Та, тобто система автоматично для таких осіб блокує можливість використання, та, якщо ви неправильно працюєте зі звітністю по строках. От. І в такому випадку там на перший випадок подаєте пояснення, якщо вам там немає супердраматичного адміністративного або кримінального або митного забарвлення, вас розблокують. Якщо другий раз, то все. Така юрособа або така фізична особа вже більше не зможе працювати в цій системі. Блокування не стосується органів місцевого самоврядування, підприємств, установ чи організацій, які повністю утримуються за рахунок бюджетів чи уповноважених ними державних установ. Ну, наприклад, да, якщо військова адміністрація населеного пункту. То в такому випадку вас не будуть блокувати. Але оці сигнали в автоматизованій системі про якісь порушення, те, що ви, наприклад, набувачем зареєструєте комерційне комунальне підприємство, да, вже були такі ідеї від тих, хто не звертався за допомогою. Ну, а що, типу, система ж дозволяє тому реєструвати набувачем? Да, давайте його зареєструємо, давайте. Але як тільки ви його зареєструєте, до цього реєстру мають доступ митні органи, Мінсоц, Нацсоц, служба, податкова, правоохоронні органи, всі, які уповноважені по цих злочинах працювати. Їм зразу йдуть сигнал на нарушення. Так? Це однозначно нецільове використання з усіма наслідками. Причому тут буде вважатися, що це ще й матеріальна підробка документів. Я далі покажу, що це таке. От, тому, будь ласочка, з цим працюйте правильно, да, тобто порушення цих строків, гуманітарна допомога, да, от як з питання в чаті. От до моменту, поки ви не розподілили її кінцевому набувачу, ви все рівно подаєте звіти. Да, навіть якщо у вас у відповідному звітному періоді не було розподілу, але ще залишалася з тої декларації чи з попередніх інших декларацій допомога, да, ми подаємо щомісячний звіт до 15 числа, підсумовуючим, ну, одним звітом, да, він іде підсумовуючим підсумком, рівно до тих пір ми звітуємо, поки у нас до одної одиниці цієї гуманітарної допомоги, ну, тут ноль, да, от поки ми не розподілили остаточним кінцевим набувачам, ми подаємо. Якщо от та організація, про яку ви питали в чаті, є остаточним, повним, кінцевим набувачем, вона далі це не буде перерозподіляти, да, то ви, відповідно, можете завершити звітування. Але якщо буде далі йти розподілення, або ви не все віддаєте цій організації, то ви маєте щомісяця звітувати. Нагадую, для медичних товарів окремо, для потреб енергетики ми взагалі можемо не використовувати автоматизовану систему. Ну, почнемо з лайтових.
адміністративна відсутність в обліку. Це про те, що Таня говорила, да, що з моменту, коли 202 постанова втратила чинність, у нас діють норми 953 постанови, порушення бухобліку, адміністративне правопорушення, ну, штрафи мінімальні. Але це тільки бухоблік, це не стосується самої системи. А тепер поїхали по митних правилах. Це саме драматично, де найбільше помилок ви допускаєте. Дуже важливо. Загальна норма Митного кодексу 458 постанова, що таке порушення митних правил. Якщо ви працюєте з гуманітарною допомогою, ви цю норму маєте знати як отче наш. На що хочу звернути увагу? Умисні або з необережності, да, те, що ви там пишете в поясненні, те, що фактом підтверджується, що забув, переплутав, мені скинули в електронному вигляді чи в месенджер, да, я не мав можливості перевірити оригінали, або я довірився тому, що скинули мені в сканер чи в почті. От це ваша проблема. Ви маєте потурбуватися про достовірність цього. Тому умисел та необережність вони тягнуть відповідальність. Інша справа, якщо буде доведено умисел, це буде більш тяжке покарання, може бути інша кваліфікація вашого правопорушення. От. І те, що я говорила про суми, друга частина, да, адміністративна відповідальність настає тільки у разі, якщо за ці правопорушення не передбачено кримінальну відповідальність. Да, тобто це може бути або по сумі, або по кваліфікуючих ознаках. Ні, правило. В основному різниця по сумі. Тепер дивіться, те, що було раніше популярним, от коли ми проводили такий тренінг по огляду відповідальності в минулому році, у нас самі популярні по реєстру судових рішень були оці два склади правопорушення. Це 471 і 472 стаття Митного кодексу недекларування товарів. Уже в 2023 році, незважаючи на те, що ми ще тоді працювали по старих правилах, да, фокус змістився, уже зрозуміло, що треба карати трошки іншу особу. Да? Якщо перші місяці там, війни було питання до тих, хто декларував, це дуже часто було з того боку, да? Тобто декларувала міжнародна організація чи волонтер, які завозили товар, та, і помилялися там в обсягу, в переліку товарів. Та, ну, якщо це не було очевидне приховування від митного контролю, тобто створення якихось тайників, заховування кудись чогось, та, тобто очевидна така контрабанда, то це були такі склади. Вони ще зараз залишаються, їх є в свіжій судовій практиці, але їх уже одиниці. Ми перейшли все ж таки до більш кваліфікованого підходу, більш якісно суди розглядають всі обставини справи. І це дуже важливо з огляду на те, що я вам говорила, залишайте паперовий слід свій. Да? Для того, щоб якщо виникнуть якісь неприємності, оцей паперовий слід або електронний, да, документарний слід, він може врятувати вас від дуже серйозних речей. Тобто, дивіться, що тут? Якщо перевозиться це приватною особою, неважливо, іноземцем, особою без громадянства, нашим волонтером чи когось просто попросили фізичну особу, да, і тут допускаються ось такі порушення, да, тобто задекларовані неправильно, то тут штраф фіксований, він досить невеликий, з конфіскацією таких товарів або без такої. Да, тобто тут можуть бути варіанти. Але в даному випадку адміністративна відповідальність для звичайних товарів, крім підакцизних, да, виводимо за дужки там електроенергію для неї окремо, це нашого тренінгу не стосується, це 7,750 для 24-го року, 7,750 мільйонів гривень, да, різниця між порушенням митних правил і вже кримінальною відповідальністю саме у вигляді контрабанди. Да, якщо ми говоримо про підакцизні товари, зокрема, це стосується автомобілів, які визначені у нас шостим розділом податку кодексу, там одна стаття всього, яку треба на зубок знати для на тих, хто займається гуманітарною допомогою, да, то це від 1,135,500 для 24-го року. Тобто, якщо ця сума вища, наприклад, 1,135,550 гривень, да, то це вже буде кваліфікуватися як контрабанда від акцизних товарів, і за це вже буде наступати кримінальна відповідальність. Набагато серйозніша ситуація, коли
встановлюється саме недекларування товарів, яке здійснюється юридичною особою. І отут дивіться, якщо буде кваліфіковано саме за таким складом правопорушення, уже за новими правилами, оскільки ви подаєте декларацію, да, ви є декларантом, то відповідальність буде покладена на вас. Тобто цей склад саме у випадку, коли ви декларуєте, да, це неточності. Тобто ми не говоримо зараз про нецільове, ми говоримо про, наприклад, якусь неточність. І це дуже важливо, пам'ятайте про ту норму, яка нам дозволяє до подання митної декларації нашому перевізнику або представнику вашої організації піти і хоча б подивитися, як воно запаковано, скільки там піддонів, бо дуже часто, от якраз в тих кейсах по Закарпатському апеляційному суду, там дуже класний кейс. Все було запаковано, не було ніяких там тайників приховування, все було в пленці, але елементарно не порахували кількість піддонів. Було вказано в декларації про те, що йде така-то кількість піддонів, по факту їх було більше, і сторона, яка передавала, сторона, яка отримувала, підтверджувала, що вони не мають претензій до перевізника, да, тому що декларацію подавав перевізник тоді за тими правилами. Було судом чітко встановлено, да, я вам даю тільки апеляцію, тобто прецедентні рішення, які набули вже чинності, тільки свіжак. От. Чітко суди констатують в таких випадках, що особа, яка представляє декларанта, да, за новими правилами, це вас, перевізник, це чи представник вашої організації, який супроводжує перевізника, можуть скористатися правом піти все це перевірити. Да, ви не зобов'язані, не маєте права розпаковувати, да, тобто перевірити цілісність упаковки, кількість посадочних місць, да, ну, якщо є можливість на відповідному пості перевірити вагу, то вагу. І відповідно ви маєте право ще в цей момент уточнити свою декларацію. Да, тобто до моменту передачі товару під митний контроль все це ще можна виправити. Так от, за порушення таких правил, тобто ми говоримо зараз чітко тільки про вагу, кількість одиниць і так далі, у нас наступає відповідальність в розмірі накладення штрафу в 100% вартості. Вартість оцінює митниця сама. Дуже часто йдуть випадки, коли проводиться експертиза, але тут сам суд уже вирішує, да, експертиза вартості, чи на яку, на що йому покладатися, з конфіскацією транспортних засобів та зазначених товарів. Так? Тут безальтернативна санкція. Якщо ми говоримо, що це спіймана юрособа декларант, тут немає дискреції у суду. Все конфіскується і ще й накладається штраф у розмірі 100%. Так? Це от помилка в декларації. Зверніть, будь ласка, увагу, я спеціально вибрала вам два класних рішення. Взагалі мені дуже подобаються по гуманітарці рішення Львівського апеляційного суду. Зрозуміло, велика кількість перетинів, але суд дуже уважно досліджує, ну, як на мене, те, що просто з огляду на рішення і аргументацію досить об'єктивний, досить лояльний, да, для випадків, коли це для військових, але це реально підтверджено, да, коли немає ознак приховування, контрабанди, нецільового використання, недобросовісно. Суд ідеально працює, як на мене, з доказами, ну, принаймні те, що можна побачити в рішенні, в єдиному реєстрі судових рішень. Да? Але на ці два рішення подивіться. Тобто це якраз одиниці вимірювання, необережність, обов'язок переглянути. Тепер це ваша проблема, да? Тому якщо ви працюєте з перевізниками, які представляють вашу організацію, будь ласка, працюйте з ними, пояснюйте їм необхідність того, що вони мають хоча б елементарно з бумажкою прийти і перевірити, перерахувати, подивитися на цілісність упаковки. І от якраз перше рішення, там була дуже цікава ситуація з приводу того, що там була парфумована вода в кількості 1720 одиниць, якщо я не помиляюся. Про те, як це вимірювалося, як це розцінювалося, якими доказами це підтверджувалося. А тепер дивіться, екзотика, але така екзотика стала попадатися. Ну, це, як на мене, вже такі якісь недоброчесні речі, але я знаю випадки, коли передавали автомобілі, які тимчасово ввозилися, да, для ЗСУ потім або там для фондів, і вони неналежним чином оформлювалися. Да? Так от у нас, коли тимчасово ввезення транспортного засобу,
все-таки з таким не треба працювати, да? Працюйте правильно, має бути реальна передача гуманітарної допомоги, бійтеся таких тимчасових везень, тому що потім ви будете крайні. Да? І тому я вам даю це рішення Львівського апеляційного суду. Чим воно ще цікаве? Там сторона, яка притягалася, особа, яка притягалася до відповідальності, адвокати, посилалися на малу значність проступку, і дуже часто ми бачимо, і в мене були такі випадки, коли говорили про малу значність проступку. Що таке малозначність проступку? Судами дуже чіткою судовою практикою і відповідними роз'ясненнями, рішеннями регламентовано, так? Тому це рішення дуже цікаве. І от тут якраз те, про що я говорила, про надмірну довіру і всього іншого. Ну, тут, як на мене, очевидно, по матеріалам справи, що людина, яка возила автомобіль, просто недоброчесна, ну, це моя суб'єктивна думка, але можуть бути такі випадки через помилки. А от тепер те, що стало з 23-го року найбільше кваліфікуватися, так, коли вже ми почали більш серйозно працювати стабільно з гуманітарною допомогою в умовах воєнного стану. І я думаю, що ця стаття і наступна стаття вони будуть найбільш використовуватися, так, в рамках нових правил, і вони найбільшим тягарем ляжуть на вас. Так. Це переміщення або дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з прихованням від митного кордону. О, контролю, вибачте. Що таке приховування? От я вам даю якраз цілу купу кейсів, да, це в умовах вже ну, вірніше, це рішення, які набули чинності в квітні, все свіжав, після 10 квітня все, але ще по старих правилах. На що тут звернути увагу треба? А от те, про що ми говоримо, коли скидаються листи на підтвердження, да, тут може бути, це знову ж таки може стосуватися питань по енергетиці, да, там будуть спокуси або через те, що дуже швидко треба, і ви не будете знати, що толком кому ви це розподілите, або ви не отримуєте підтвердження від військової адміністрації, де яка сама розподіляє. Да, дуже часто буває таке, що вони встигають, листи даються заднім числом. І от в рішеннях судів, зокрема, які я вам показую, там зверталося увагу на те, що запит був даний, наприклад, 27 липня. А відповідь на його підтвердження була дана і зареєстрована 25 грудня. Ну, очевидно, да, що там щось пішло не так. Дуже часто недобросовісні отримувачі скидають на підтвердження того, що їм ця допомога потрібна, або вона буде розподілена. Да, ну, я не бачу ознак того, що принаймні по тих рішеннях, які я дала, що це якісь недобросовісні фонди. Ну, але дуже дивно, коли протягом місяця, да, в дуже подібних обставинах для абсолютно різних територій, зокрема з втягуванням територіальних громад, в те фігурує один чи два чи три благодійних фонди або громадських організацій. Це тривожний сигнал, або це ну, якась схема, або цей фонд дуже небрежно, да, працює з документами, да, він не дуже відповідальний, або хтось має доступ до бланків печаток цього фонду, да, якась, ну, це вже прям зовсім якісь шахраї, це самий, мабуть, драматичний для такого фонду або громадської організації випадок під прапорами цієї організації штампують, і організація має з цим дуже жорстко боротися, і тут доводиться це дуже жорстко доказувати. Але це от питання того, що провіряйте своїх контрагентів, не стидайтеся щось перепитати або попросити. Це за ну не часто може бути не питання недобросовісності, а питання того, що протилежна сторона щось не розуміє, заплуталася. Да? Тому має бути тут все дуже уважно. Але отут от питання цільового використання. Да? Це нецільове використання, яке дає підставу для того, щоб цей товар перетнув кордон за спрощеною процедурою, без ну, за нетарифним регулюванням, да? Тобто без сплати там, акцизів, митних ПДВ і так далі. Це все питання цільового використання. Якщо у вас іде порушення цільового використання, або ви заявили набувачем одну сторону, а по факту це вийшла інша сторона, то змінюйте це в системі, уточнюйте все це. Вам дає на це закон повний карт-бланш. І от якраз четверте рішення, тут дуже класне воно. Тут якраз ситуація, коли
транспортний засіб віз волонтер за запитом благодійного фонду, але кінцевим набувачем мала бути одна військова частина, а по факту його розподілили на іншу військову частину. І коли пішла перевірка всього цього діла, да, не поміняли при цьому в митних документах, да, і був запит зроблений до тієї військової частини, яка була вказана кінцевим набувачем, а вона то ще, а ми не при ділах, да, ми взагалі не знаємо про це. Ну, тут уже починається підозра на зовсім кримінальну історію, і апеляційний суд звертається до Міноборони. Та оце чому важливо, те, про що Таня говорила, що чому, ну, як серйозно перевіряють, от коли ви даєте не субвенцію, а конкретно допомогу на користь військових, да, наших, тому що воно не просто має стати на бухоблік. Да? Військова частина, там специфіка бухоблік, вони дуже часто не є тою організацією, яка веде остаточний бухоблік. Всі ці відомості подаються до Міноборони. Да? В бойових умовах це не завжди можливо. І в цій ситуації Міноборони повідомляють. Не стоїть на бухобліку. І тільки тут, да, спрацьовує, тут було враховано, чому така ретельно було, ну, чому дали можливість так серйозно попрацювати з доказами. Особа, яка це завозила, вона була в реєстрі волонтерів з гарною репутацією. Да? Тобто це суд на це звернув увагу, відповідно, по-іншому зовсім було проваджено. Була хороша репутація благодійного фонду, да? Вони дали відповідні пояснення. І та військова частина, які по факту надійшла на машина, вона це підтвердила, і більше того, вона підтверджила, що оскільки вони були на бойовому чергуванні, вони своєчасно не встигли подати на реєстрацію в Міноборони цей транспортний засіб, і відповідно все це було враховано, і всі особи звільнені від відповідальності. Ну, класно, це четверте рішення, на нього звертайте увагу. Дуже важливо в цих рішеннях, ви бачите, я прямо вам пишу, які кейси вам можуть підказати, да, прям формулювання для вашої роботи. Тут є і про види документів, да, це про те, що ви постійно турбуєтесь. Чи може це бути договір, чи може це бути ЦМР, чи може це бути лист. От звертайте, будь ласка, увагу. І ще один момент. Дуже часто іде запит суду, особливо апеляційної інстанції, на ту організацію, яка вам це поставляла. І, на жаль, от ви побачите в першому, другому кейсі, ні, в другому і третьому кейсі, да, про те, що іде запит до міжнародної організації або до донора міжнародного про те, а чи ви підтверджуєте, а чи ви дійсно, і виявляється, що це підробне виконання. І це катастрофічна репутація для України, і так і для вашої громади. Ну, я просто представляю реакцію. Там, от якраз там, де парні справи вказані, там зверталися одразу до однієї той самої міжнародної організації, яка була вказана, да, і вони кожного разу не підтверджували. Я не буду детально зупинятися на кримінальній відповідальності. Кримінальна відповідальність, ну, якщо контрабанда, ви зрозуміли, по суміш, да, умислу. От, і окрема кримінальна відповідальність не пов'язана з порушеннями митного чи податкового оформлення, це торгівля, гуманітарна або благодійна допомога. Я тут не буду зупинятися, це просто дніще, да? Я навіть не хочу про такі кейси говорити, але що ви маєте розуміти? Я вам дала кілька обвинувальних вироків, да? Ви тут можете дуже детально ознайомитися з усіма матеріалами, які доступні до оприлюднення. Що ви маєте розуміти, щоб не було таких спокус? Да? Я розумію, що всяке буває, але в умовах воєнного стану ці злочини кваліфікуються як особливо тяжкі, незалежно від суду. Да? Тобто, дивіться, дії перелічені. От, тобто, якщо наступає продаж товарів з метою отримання прибутку, незалежно від суми, да? Тобто, в звичайних умовах це була кваліфікація по частині першій, в умовах воєнного стану, незалежно від суми, вона кваліфікується як тяжкий злочин. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Конфіскується це все, крім того, що стягуються штрафи і наступає покарання вже особисто. І, відповідно, отримувачі гуманітарної допомоги втрачають статуси утримувачів, якщо такі кримінальні випадки трапляються. Це коротко, ну, не дуже коротко, все, що ми хотіли розповісти. Це електронна адреса, куди ви можете надсилати нам питання саме за наслідком тренінгу.
Все, що стосується сьогоднішнього тренінгу, все, що надійде на цю електронну адресу або надійде на ресурси Асоціації об'єднаних територіальних громад, ми відповімо. Ми, скоріше за все, ну, крім зовсім вже цікавих кейсів, не будемо надавати індивідуальні консультації, але ви все ж залишайте свої контакти, тому що іноді для того, щоб якісно відповісти, треба уточнити, да, певні обставини. Ми зараз запитання не зрозуміли. Скоріше за все, це буде узагальнююче роз'яснення, яке ми стайно підготуємо десь через тиждень чи через два, скоріше. Після цього тренінгу воно буде стосуватися всіх питань, про які ми сьогодні говорили. Там в чаті ще, можливо, додатково будуть питання, які ви сюди або асоціація передасте. Я дуже дякую всім за увагу, особливо дякую хлопцям, які сиділи весь час з камерами. Це дуже важливо для лектора, да, коли ти спілкуєшся не сам з собою, а бачиш людину, да, до якої ти звертаєшся. Я розумію, що майже 3 години сидіти під камерою, не відволікаючись, дуже-дуже складно, але тим, хто сидів з камерою, особливо подякую, тому що реально я по ваших обличчях могла бачити взагалі, про що я говорю. Ну і дякую всім, хто дочекався, дивився. Іро, там у Гарно нас всім роботи. є запитаннячка. Одне до мене, одне я тобі переслала вже, і там ще тобі накидали зараз два прямо зараз. Я зараз на своє відповім, а ти подивись, будь ласка, в тебе одне в месенджері і два останні в чаті будуть. Для використання в роботі ЦНАПу в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги передано комп'ютерну техніку. Чи можливо це оприбуткувати на код програмної класифікації 021-01-60 по коду доходів 250-20-200? Так, можливо. Ну, наскільки я зрозуміла ваше питання, ви, мабуть, орган місцевого самоврядування, який отримав відповідну допомогу і хочете її передати до свого ЦНАПу для використання. Ви все правильно розписали, ЦНАП це 0160, так як ви будете передавати це 100% код доходів 250-20-200, тож все правильно, якщо я правильно зрозуміла ваше запитання. І хочу також наголосити, якщо ви собі отримували, а орган місцевого самоврядування має право дійсно отримувати благодійну допомогу для своєї діяльності, ми на це багато разів звертали увагу, тоді б ви застосували код програмної класифікації 0150 і за кодом доходів 250-20-200. А якщо для передачі, то все правильно ви написали, ви молодці. Дякую. Віра. Її питання, прям дякую, це класне питання. По декларації гуманітарна допомога надійшла в ящиках, одяг бувши у вжитку, взуття бувши в вжитку. Як звітувати про розподіл? Дивіться, от це прям шикарне питання по нових правилах. Якщо в декларації не було так вказано там поштучно, поодинично і так далі, то далі бажано все ж таки зробити інвентаризаційний опис, да, детально все це розписати по одиницях, ну, принаймні цього вимагають митні правила, або по вазі, да, якщо у вас є порядок, який дозволяється розподіляти по вазі, особливо якщо ви транзитні будете виконувати функції, тобто ви робите тоді інвентаризаційний опис не пізніше, ніж подаєте звіт, і далі ви вже розподіляєте цю гуманітарну допомогу, да, от те, що ви будете звітувати до 15 числа місяця, да, це, ну, наступного. Це вже звіт про розподіл між набувачами. От якщо ви, ну, будете набувачам це розподіляти вже поштучно, там, чи на вагу, чи якось, то ви робите, і, ну, якщо ви бюджетна установа, ви все рівно робите обов'язково інвентаризаційне опис, ви виписуєте по факту. Це пам'ятаєте те, що я говорила на початку тренінгу, що дуже важливо вам переглянути свої правила роботи і от для цих гуманітарних хабів, там, штабів чи комісій, ну, чи хто у вас безпосередньо вже відповідає за факт, да, і за роздачу, що от ставити там 3 робочі дні чи 5 робочих днів для того, щоб все це розпакувати і прямо от внести туди поштучно. Якщо ви як транзит будете це відправляти далі, то ви можете так само, але тоді там цілісність упаковки, вагу обов'язково ви перевіряєте, це прямо в правилах написано.
кількість палет, вага і все таке. Якщо ви будете безпосередньо вже розподіляти це, розпакувавши, то вам треба от зробити до звіту інвентаризаційний опис і далі розподіляти і звітувати вже не на підставі декларації, а саме інвентаризаційного опису. Ну, далі питання було досить загальне, да, на що треба звертати увагу при реєстрації. Друзі, ми дуже детально про все це розповідали на попередньому тренінгу від 22 березня. Да, там все це в відео, в презентації є. Так, чи всю отриману гуманітарну допомогу необхідно реєструвати? Ну, на це питання я відповіла. Я відповіла на це питання, ви перечитали питання, я на нього відповіла дуже детально, що доки ви не розподілите між кінцевим набувачем остаточно всю цю допомогу, ви звітуєте про це, тому все, ну, питань все, я на все Все, відповіла. всі питання опрацьовані. Да, тому дуже дякуємо тоді за запис. Так.